небеса війна йде, і все в руках твоїх. Zero hour, one more time. Zero hour, we are on fire. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, zero hour, one more time. Zero hour, we are on fire. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, night. Тактика гостра, як лезом ножа. Кожен рух свій слід залишав. Швидкість реакції, мов блискавка ночі. Стратегія як ключ до перемоги. Світ застиг, затамований подих, один крок, і все зміниться знов. Генерал дає команду до бою. Час відплати стрімкою. Zero hour, one more time. Zero hour, we are on fire. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, zero hour, one more time. Zero hour, we are on fire. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, zero hour, one more time. Zero hour, we are on fire. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, night. Zero, one more, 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 zero, one more. Zero hour, zero hour, one more time. Zero hour, we are on fire. Zero hour, from morning light. Zero hour, too deep. Oh, night. Нас разгромили. Так, мої вітання, командири. Ви на каналі DBT. Зараз стартує на ваших екранах одна друга фіналу Uncharted Grounds. Призовий фонд $750. І зустрічаються такі гравці, як Team Step на верхній точці цієї карти. Під зеленим кольором розпочинає він свою гру за стелса. Навпроти нього грає п'ятикратний чемпіон світу Екскал. Так, секунду. П'ятикратний чемпіон світу під фіолетовим кольором за США лазери. Нещодавно вони зробили лаг-тест. Це чудово, більш-менш стабільно. І можемо, в принципі, з вами дивитись та спостерігати. Всім привіт, хто присутній зараз в чаті. Всім привіт, хто дивиться на Трово, на Ютубі, на Твічі. В кого, до речі, якщо є якісь проблеми з конектом там Твіча або іншої платформи, завжди є альтернатива і можете, в принципі, долучитись до нашої трансляції будь-де. Зараз йде 3 трансляції відразу на 3 платформах. Ну що ж, розпочинає Team Step з дефолтного для гла розташування тунелів на карті. В центрі є 2 нафтових вежі. Блін, забув, як ця карта називається, навіть не подивився, був зайнятий. Дивився саме на те, як розпочинається ця гра.
Там Екскал, як бачимо, будує свою коробочку. Бульдозер в нього поїхав наверх на лівому фланзі. Там, в принципі, є коробка, але я думаю, це більше так приховати його, сподіваючись на те, що його не знайде Тимофій. Поки що активних бойових дій не відбувається. Перша, напевно, атака в цій грі. Поїхала технічка через центр. І зараз можна робити підрив, якщо там є кому підривати. Так, один підривник, мінус бульдозер. Технічку відразу ж ловлять на лазерлок, але не встигають. І зараз висаджуються ракетники і починають атакувати по чинукам. До речі, тут зараз тимчасово не відбувається видобуток ресурсів. Ну, Екскал теж дуже швидкий хлопець. Як бачимо, вже одну нафтову вежу, другу собі забирає, захоплює і поїхала далі технічка. Ну зараз вона може зустрітись з бульдозером. А бульдозер в цьому чинукові, да? І технічка зупинилась. У Екскала тут є розвідка на базі у Тімстепа. І перша група з хамерами вже забувається ракетниками. І зараз вже почне активні свої дії Екскал. Ну, Екскал це вже, напевно, світова зірка генералів. Ні в кого немає такої кількості титулів. Навіть попри те, що зараз Ело більше у Тімстепа, але все ж таки зараз більшість гравців ставлять, що перемога буде сьогодні саме у Екскала. Тімстеп сьогодні виступає як темна лошадка. Хоча за рівнем Ело дуже високий ранг він там набрав, дуже багато матчів зіграв. Причому зіграно було не з якимись там слабкими гравцями, а грає він проти найтитулованих та найіменитих противників в цій грі. Зараз перша, напевно, атака від Екскала. Дякую вам за підтримку. Розбивається цей тунель, а тим часом на лівому фланзі з лівого фланга в центр зміщуються 3 технічки. І поїхали вони зустрічати ці хамери. Поки що у Тимофія не вдається зупинити хамери, висаджуються ракетники з технічок. Один хамер знищено. Карта Око Саурона, напевно. Ні, в неї є назва. Це нові карти, тому я поки що назви не запам'ятав. Але там, в принципі, вони ще й важкі ці назви. Дуже важко в них орієнтуватись. В перерві подивимося, як карта правильно називається. Поки що не може зараз Тімстеп зупинити цю атаку від Екскала. І поїхали камери добувати нафту. І зміщуються вони трішки лівіше. Ракетники, звісно ж, за ними не встигають, але дуже велика кількість зараз технічок утворюється на базі у Тимофія. А все через те, що в нього зараз є 2 військових заводи. Палац він зараз будує. Тут, скоріш за всього, зараз буде відповідати своїм центром стратегічним Екскал. Намагався зараз підривати Тимофія, але не вдало. Як бачимо, цих підривників знешкодили зараз хамери. До речі, хамерів знову тут поназбирав Тимофій Тимофій Екскал дуже і дуже багато. А ось Тимофій зараз активно атакує своїми технічками. Відразу ж висаджуються ракетники і лазерлок по технічкам. Але це останній бульдозер. Зараз, якщо його втрачає, не втрачає, садить його в чинук, рятує свій бульдозер. Технічки не можуть стріляти по повітряним цілям. І це зараз допомагає втримати Екскалу свій останній бульдозер. Під'їхала група з хамерами і добила і ракетників, і ці технічки. Ну, зараз треба командний центр, було б непогано Екскалу відбудувати, але, як бачимо, він будує свій ще один військовий завод. Ну, зараз буде хамерів ще більше. Нафта, в принципі, поки що в грі. Третю свою нафтову вежу захоплює Екскал, але до цього її захопив
Тімстеп трішки не зорієнтувався в цій ситуації Екскал і одну нафту віддав. Так, мінус Хаммер. Хаммер відразу ж висаджується. Висаджуються ракетники і знов бульдозер під атакою і все. Це для Екскала Дозер Хант. Ну і йому зараз залишається лише просто перти вперед. Хаммерів в нього дуже і дуже багато. Натикається він на невидимі тунелі і відразу ж їх знищує. І вибиває їх. Ну тут, да, на базі у Екскала відчутні проблеми, але чи зможе зараз Тімстеп захистити свою базу від Екскала, не зрозуміло. Не бачу тут за рахунок чого, да, тут тунелі є, але немає видимих перепон, якщо чесно. Ці тунелі, як бачите, дуже легко зараз знищуються і, ну, якщо чесно, да, тут треба зараз якось придумати, зіграти обороною. Відразу ж поїхали рокетбаги, але тут впритул до них доїхали хаммери і важкувато. Важкувато, але добре, що є додаткові тунелі на базі і зараз більш-менш зручно Тімстепу вдається один хаммер забрати, але треба ще забирати. Тут ще 3 хаммери є, дуже багато піхоти. Зараз Джарменкела не вистачає, повинен зараз... А немає казарми. Казарми її знищили на перших етапах гри. Був би Джарменкел, зараз було б трішки легше. Перехопником вкрали медичку. І технічки є, але зараз якось зливаються вони ракетникам. І останній хаммер тут залишається. Немає тут видобутку ресурсів, але технічки затиснули цей хаммер. І зараз його знищують. Ну і відразу ж закриває цю проблемну позицію, там, де прорвався Екскал в цій атаці. Ще група з хамерами поїхала. Зараз є 2 військових заводи, казарм немає. Поки що у... А, чому поки що? Там ж бульдозерів немає, правильно. Бульдозерів немає, зараз лише порожніми хамерами буде змушений грати Екскал. Ну, порожніми хамерами це вже буде важче зробити, але можливо. Дуже сильно Тімстеп полюбляє порожніми хамерами розвалювати своїх опонентів. Можливо, зараз і вдасться Екскалу зробити те ж саме, але не знаю. Не знаю, чи зможе він, чи не зможе. Пише, що трішечки підлагує зараз Тімстеп. Не сильно помітно. Можливо, в минулій грі вони сильніше лагали. Якщо чесно. Привіт всім, хто лише зараз до нас долучився, доєднався. Перша гра в нас стартувала. Грає Тімстеп за стелс генерала, Екскал грає за лазерного. На даному етапі гри у Екскала вже немає бульдозерів, немає командного центру і грає він порожніми хамерами, тому що вибили йому всі казарми в попередніх атаках. І Екскал зараз, здається, Тимофій тимчасово виходить в лідери по першій грі. А для вас спеціально в чаті є голосування. Можете голосувати за того, кого підтримуєте. Я періодично буду туди дивитись і оголошувати результат. Дивно, що Екскала мало дронів, розвідників. Це було видно навіть те, що хамери без розвідників не бачать повстанців. Ну, можливо. Це можливо. Можливо, щось не вистачило у першій грі. Так, ну, будемо тепер дивитись другу гру. Не забувайте, хлопці, активно лайкати цю трансляцію. Повинно сьогодні бути, ну, якомога більше. Якомога більше активних лайків. Я на вас сподіваюсь. І знаю, що ви зможете це зробити. А Екскал трішки щось пінгує, якщо я не помиляюсь. 55. 59. 51. 50. Скільки? 51.
Так, щось там спілкуються, що були фрізи, хоча я не помітив, що були якісь активні фрізи. Так, ну, іде обговорення. Гарний початок, сподіваюсь, буде і далі. Ну, сподіваюсь. Так. Ой, я захочу. Зараз робимо. А. Пароль забув. Так, де вони? Так, а де карта? Де ця карта? Heckless Frontier, ну. Так, не чекаю гравців. Хм. А.
Хлопці, скільки був FPS в грі? Ану. Ану. І нахуй 70 FPS, блядь. Що він таке тут зараз розказує, блядь? «103 FPS, блядь, 104. Де 70, блядь? Добро пожаловать в генералы в сети. Що за хуйня, блядь? Просто, блядь, зараз нанив, що 70 FPS і піздець. Бляра залишають, блядь. Підокса залишають мене нахуй. We are going to have to act if we want to live in a different world. Пиздец, блядь. Причому, блядь, додали мене першим, блядь. Ну, пиздец. І нанив, що 70, блядь, ППС і пізда. Це піздець, я не знаю, як це характеризувати, блядь. Пізда. Ну я таке вже бачив. Я таке вже бачив, я знав, що до цього один день це трапиться. Бляра залишають мене нахуй. Екс, коли нормально. Інстепу не подобається.
Reinforcements have arrived. Будемо дивитись реплей зараз, не знаю, чи вони відображаються відразу зараз по-новому. Зараз буду дивитись. Зараз буду дивитись. Причому запросили Бляра, блядь, за допомогою Тімстеп. Оце пізда нахуй, я не знаю. Як таке можна, блядь. Welcome back, Commander. Зараз чекаємо, що будемо дивитись з реплеїв. Так, 150, якщо брати середнього, а від 100 і вище. 200 то да, 70 не було. We are going to have to act if we want to live in a different world. Unit ready. Немає поки що реплея. Немає. Поки що. Поки що ще грають. Як з'явиться, зараз запустимо. Так скрізь проблема в Росії, в них же інтернет блокують кожен день по-новому, звідси і проблеми через їх VPN. Ну бач! Кікають мене, а не його. Причому ексколу нормально. Причому ексколу, блять, нормально. Реплей. Я не знаю зараз в цій новій системі, як взагалі це все працює. Ну, як швидко вони завантажуються. Старі знаю, що відразу з'являлись реплеї. Ну, чекаємо на реплей, що зробимо. Без варіантів тупо.
Поки що немає. Скажи віршик болгарською. Чесно, не знаю. Можливо, і знаю, але зараз важкувато пригадати. Не люблю, коли так питають. Розкажи що-небудь. Більш подобається, коли воно естетично виходить. Само по собі. Так, ну реплея досі немає. Там поки що йде гра. Я з таким настроєм сьогодні підходив до цієї гри, якщо чесно. І на тобі. Бля, вони ще й дограти не можуть. Привіт, дякую, що підписався. Хотів сьогодні вам шоу показати, блядь. Ну, я шоу покажу, в принципі, чому і ні. Ми побачимо цей матч. Просто, блядь, ну це ж піздець. Я ще місяць тому, блядь, домовився за цей матч. Першим додали, блядь. Просто нахуй зараз. Це пішло Підексу і Бляру ТВ, які прийшли просто, блядь, на похуй. Просто на шару, блядь. А де ж там ця гра? Не вивантажилась вона чи що? Немає поки що. Треба чекати. Привіт, таке враження, що Біляр зніс Тім Степу. Я не знаю що. Я не знаю, що там, блядь, ну це нездорова херня, якщо чесно.
Ну, будемо дивитись з реплеїв. Я не Алекс Дженіал, щоб зараз покидати все, вимикати трансляцію, бо в нього була така історія, коли він домовився за матч одного з боїв World Series. Там в останню секунду заявився Бляр і сказали, що він лагає, з ним грати неможливо. І Алекса просто прибрали з гри. Зараз у мене така сама ситуація. І той просто рознервувався і вимкнув трансляцію, так і не довівши справу до кінця. Я звісно ж, дострімлю до кінця з реплеїв, але дострімлю. Зараз трішки поспілкуємось, почекаємось реплеїв. Але ситуація вкрай така прикольна. Прикольно, причому, знаєте, що найприкольніше? Це український гравець, який зараз, ну, можна сказати, сам зробив цю історію. Я зрозумів би, якщо це екскал, бо йому взагалі пофіг на мене. А тут така ось цікава штука в прямому ефірі трапляється. Причому ви всі свідки, блін. Ну от так от, ну, що я зроблю. Такі наші реалії. Приймайся, твоя аудиторія почекає. Ну я не знаю, як довго зараз завантажується цей реплей на сайт. От чесно, от не знаю. Як вони швидко це все. Як це все швидко відбувається. То поки що реплеїв немає. Я от зараз оновлюю постійно, поки з вами розмовляю. Поки що немає. От, щоб ви розуміли, тут просто зараз постійно оновлюю. Немає реплеїв. Ось перший матч записаний є. Два лазер. О, це перший матч. Це у нас був лаг-тест. Поки що матчу немає. Ну, чекаємо. Я то не особливо переймаюсь, якщо чесно. Просто, знаєш, домовився раніше, отримав цей матч раніше, додали Бляра пізніше. Просто логікою. Так та й так. Може, поки такі будуть перерви, маємо Києві не буде зробити матч з. Ну, сьогодні в планах було лише цей матч відстрімити. І ж просто було цікавіше. В перерві. Ну, можна квік-матч декілька разів там зіграти. Хоча я думаю, зараз вони вже. Хоча довго. Якось довго завантажується. Це не довго. Ай. Діти, блядь, очка. «22 людиночка. Не знаю, не пробував на твічі, хтось дивиться. Правильно воно рахує.
Дякую за 500 гривень. Чекаємо. Тут без варіантів. Так, а можливо там є текст в цьому. Тому що воно не сповіщує текст, якщо кидаєте на монобанк. Зараз я почитаю. Якщо там є щось читати, я зараз зачитаю. Зараз. Роман Дакар на валідол. Блять. А я сьогодні і пиво не взяв, нічого не взяв. Пивка попив. Забий, крім твістепа, є норм гравці, на ньому світ щось як мінімум зійшов. Ну я це все, знаєш, я це все помітив ще на минулій трансляції, що він там прям так сильно просив його додати. І, ну, я розумію, що десь в якийсь момент така фігня трапиться. Я в якийсь момент розумів, що, ну, піднасрати це діло таке. Я ж теж вмію піднасирати, і вони це знають дуже добре. Так, зараз без затримки у нас іде трансляція. Вимкнув затримочку. Так, а ну напишіть, нормально все йде? Зараз я подивлюсь на тобі. Так, стрім іде без затримки, так, зараз? Я її вимкнув. Я так розумію, що біля розражки. Ну да. Саме звідти. Це норм, да? Так. Звука немає. Як звука немає? Так. Звука немає. Як звука немає? А є звук, нормально все. А є звук, нормально все. Звук є. Сподіваюсь, пострімиш Екскала з Маракаром. А я ще поспілкуюсь з організатором. Прикол такий. О, а там щось цікаве. Є гра. Зараз є матч. Давайте дивитись, зараз завантажу реплей. Так, є в нас вже реплейчик. Видалити. Працює. Ну і давайте будемо дивитись. Перезайшов, з'явився, так. Да. Так, ну в нас з'явилась гра, давайте дивитись. Друга гра цього протистояння, всього Best of 13 може бути зіграно матчів. Так, давайте дивитись. Так, ну що ж, зараз в другій грі Екскал зіграє за Стелса під фіолетовим кольором на верхній точці. Знизу під ним буде грати Тімстеп під зеленим кольором за лазерного США. Так, генералів змінив, все нормально. Так, пішли, давай дивитись. Ну що ж, перша гра не була довгою, там, в принципі, все дуже швидко закінчилось. Відбувся дозерхант. І дуже швидко Екскал втратив свої казарми і, звісно ж, вимушено грав лише з порожніми хамерами. І, в принципі, до цього те йшло, що він отримав свою першу поразку в цьому протистоянні. Зараз в нас відбувається друга гра. Розпочинає з двох ресурсних центрів Екскал. Два ресурсних центра у Тімстепа. Є казарма. В принципі, не бачу військових заводів. Військовий завод занадто пізно. Привіт, Джозеф Кеп. Привіт. Дякую, що доєднався до нас. Приємного перегляду. Так. Стоїть один рейнджер, чекає, щоб йому віддали команду захоплювати нафту. Другий рейнджер також сідає захоплювати нафту. Ну, а тим часом просто летить вперед в свою першу атаку Екскал, відразу ж його технічку
ловлять на лазерлок, а тут один підривник і 2 ракетники в цій технічці. Підриває до хлопчика і не дає йому захопити нафту. Ну, а ракетники, в принципі, нічого серйозного не зробили. Пішли ще 2 технічки в атаку зараз від Екскала. Екскал, в принципі, тим часом захоплює свої нафтові вежі, йому ніхто там не заважає. І пішла в нас атака на лівий фланг. Перший хаммер не знищують. Одразу ж висаджуються ракетники у тімстепа і, в принципі, він цю атаку ловить. Ракетники тут нічого зараз серйозного завдати не можуть. Намагався зробити нахабний тунель прямо на базі у тімстепа Екскал, але цього теж не дали зробити. На правому фланзі в куточку є коробка, і біля них будується тунель з перспективою. Будує зараз цей тунель Екскал, що, скоріш за всього, хоче забрати ці коробочки. Ще одна атака зараз на лівий фланг відбувається. Відразу ж Тімстеп зустрічає своїми хамерами. Є бульдозер, відразу будує свій третій ресурсний центр. І Екскал не в'язується в пряму боротьбу. Тому що там вже він знає, що не переможе занадто маленька кількість технічок і повертає їх назад на свою базу. Вже є 2 військових заводи. Зараз технічок стане ще більше, але і хамерів теж стає не менше. Як ми бачимо, захопить зараз цю нафту Екскал, але її відразу ж знищує Тімстеп, але першу 1000 вона все ж таки віддала Екскалу, і Екскал зараз трішки заробляє на цьому. Знов не дають Тімстепу захопити нафту. Технічки тут постійно катаються по базі і заїжджають хамером в тил. Але не став зараз Екскал нав'язувати боротьбу, поїхав на базу до Тімстепа, але тут вже є хамер, який це все діло зустрічає. Так, і ту нафтову вежу ці хамери знищать, і Екскал... Ой, а Екскал непогано зараз заїхав, відразу затискає хамери, але хамери, звісно ж, висаджуються зараз Тімстепом, і, в принципі, з невеличкими втратами було зіграно з боку Тімстепа, але цю атаку він зараз продовжує. І починає розбивати зараз нафтопереробний завод. Так, чи є палац зараз? Палац, що зараз будується у Екскала. І скоро ми побачимо, як буде він грати з юнітами другого тиру, які не можна використовувати до появи палацу. Так, ну продовжується зараз атака Тімстепа. Вона вже йде не такою великою кількістю хамерів, але все одно продовжується. Декілька ракетників там бігають своїм ходом. І зараз знищується третя нафтова вежа. Це для Екскала погано, якщо чесно. Так, а тут непогана технічка. Оп, мінус декілька хамерів, і це був підрив. Ну, тут, в принципі, підрив непоганий. Але могло бути і гірше зараз для Тімстепа. І 2 хамери повертаються назад. Ну, нафту повибивав Екскалу. Але далі просунутись так і не зміг. Можливо, зараз другою групою Тімстеп зможе все ж таки відбитись. Так, тут вже дуже велика забудова в центрі. І знищується ще одна нафтова вежа. Ну, на такій ноті зараз у Екскала закінчуються всі нафтові вежі, які він захопив в перші 5 хвилин. Зараз вже треба буде грати лише з тим, що в нього є. Там і коробки на базі ще. Підчищається зараз центр від тунелів. Виїжджають перші рокетбаги, мінус 1 хамер. Так, треба обережніше зараз Екскалу грати, тому що можна так непогано зараз повіддаватись на цих хамерах при виїзді з тунелю. Один тут загубився хлопець. Але фланги зараз контролює саме Екскал.
збирає коробку знизу, збирає коробки зверху. І саме знизу на лівому фланзі пішла атака зараз від Тімстепа. Можна з цього тунелю виїжджати своїми рокетбаги, але зараз дуже пізно згадав про цей тунель Екскал і змушений продати все, що в нього було там знизу зліва. Ну і працівники зараз залишаються одні і їх намагаються зараз камерами добити. Залишився тут один ракетник. Рокетбаги, до речі, поки що без апгрейду. Чорний ринок вже є один. Але, скоріш за всього, зараз Екскал збирає гроші на щось інше. І не бере апгрейди в чорних ринках. Так, в нас пішла атака Рокетбаг. Так, ось він. Апгрейд з'являється. І в нас тепер зліва атакує Екскал. Так, підвищення по вторинній економіці. Не подобається Тімстепу, що є економічна гра зараз у британського гравця. І рокетбаги зараз атакують по нафті. До речі, тут залишилось 3 нафтових вежі, вони всі під контролем у Тімстепа. Є вже бойовий автобус зараз під керівництвом Екскала. Поки що без втрат. Полковник Бартон тут бігає серед рокетбаги, але не ризикує його зараз палити. Можливо, коли бойовий автобус від'їде. Так, впливає рокетбаги поки що. У хамерів занадто багато. У відповідь зараз відбувається контратака від Тімстепа на правому фланзі. Ну, там все, в принципі, намагається Екскал ловити. Висаджуються ракетники. Поїхали квади підчищати цих ракетників, що залишились. І хамери, до речі, з правого флангу від'їжджають назад. Ну і тут, як тут, вже з'являються чинуки. Ну тут вже і командний центр, і стратегічний центр, і навіть авіація зараз по Тімстепа. Все чудово з базою. В центрі намагається Екскал якось хоча б нафту знищити. Але поки що більш-менш вдалі дії від Тімстепа не дають йому просунутись вперед. Поки що є ресурсний центр зверху в лівому куточку. Тут я, якщо я не помиляюсь, тут я казав лівий куточок, да, тут правий куточок. Трішки сплутав. Що, рокетбаги тут не дають теж грати Тімстепу за цими ресурсами. І відразу ж знищують. Ну тут, в принципі, була лазерна турелька. Так, поїхав бойовий автобус. Є там Джармен Келл в ньому. І відстрілюється вся ця піхота. Але лише один бойовий автобус. Більше якось у Екскала грошей не знайшлось. На більшу кількість. Є Скат-Шторм. Ого. Навіть суперзброю, можливо, побачимо сьогодні. Каманчі. Але вони не в стелсі. Це звичайні каманчі, які є у будь-якої США фракції. Хамерів тут занадто багато, не ризикує там Тімстеп. Екскал йти на Тімстепа, там де хамери постійно. Зараз оголений фланг. Лівий. Можливо, туди треба було спробувати Екскалу зробити свою атаку. Скільки тут? 2 нафтових веж залишається у Тімстепа. Більше нафтових веж на карті і немає. Лише його залишилось. Через центр намагається зараз атакувати, але тут теж є неподалік хамери. Тут є бойові автобуси. До речі, дуже багато рокетбагів у нас стає в цій грі. Бойових автобусів не так багато. І якраз проти цих рокетбагів використовуються каманчі, тому що вони не можуть атакувати повітряні війська. А ось непогано зараз розбираються з хамерами. І для того, щоб не повибивали каманчами всіх, зараз Екскал замовив собі декілька квадів. Але це не врятувало його групу від неприємностей. Так, непоганий бойовий автобус тут заїхав, робить рейд по тилам
Тімстепа, але там тил заїхати так йому і не вдалося. Але він, в принципі, міг би і так по краєчку проїхатись і наробити тут трішки проблем. Але не став цього робити зараз Екскал, просто відвів свій бойовий автобус назад на свою базу. Зараз через центр йде атака у Тімстепа, але тут знов рокетбагів дуже багато і квади. Ну, квади це проти Каманчів. Чисто проти Каманчів брали для того, щоб можна було. Так, ну знов атака зараз на лівий фланг. Тут, в принципі, не так же і багато оборони. Змушений аж десь там з центру виїхати своїми рокетбаги. Ой. Так, ну Каманчі не падають, до речі. Хоч і знаходиться під прямою атакою цих занадто близько під'їхали рокетбаги. Досить живучими виявились Каманчі, тому що тут є стінгери. І Екскал, до речі, ще один фланг втрачає. І це вже для нього дзвоник. Треба якось, напевно, міняти цю гру, тому що важкувато зараз може йому бути. Хоча не повністю вибиває його Тімстеп, тому Екскал повертається до збіру коробок. З цього флангу два ракетники просто своїм ходом бігають, ну, Каманчі. Звісно ж, зрозуміло, що контролюють все, що під'їжджає. Перед економікою у Тімстепа теж є. Це нормально, нічого страшного не відбувається. Є партикулярка. І пішла атака через центр зараз. Ну, знов намагається комбінувати надземні війська, повітряні війська. Але щось Каманчі вже починають падати. І Хаммери теж потрішечку втрачає зараз Тімстеп. А через хвилинку буде вже використано перший скатшторм. Це вже неприємно. Квади розсереджено так стоять, і зараз дуже великі втрати серед Каманчів. Трішки не підрахував зараз сили свої Тімстеп і втрачає дуже велику кількість Каманчів. Треба зараз повертатись назад, а його переслідують саме рокетбаги. Просто дихають йому в спину. І потрішечку Екскал рухається вперед. Є вже 5-й раунд, пішла токсинова бомба. Так. Кладе її на базу Тімстепа, але там немає нікого. Щоб якось вона там зашкодила. Привіт. Новий підписник, я радий тебе бачити. Радий, що ти до нас доєднався. Так, ну що ж, залишається одна нафтова вежа. Ой. Ну... Не зовсім своєчасно зараз зреагував Екскал, але його атака продовжується. Все ж таки на X трішки, але встиг розвести і не постраждали всі ці рокетбаги. І відразу ж відкривається прихована атака. Ну, можна зараз трішки підремонтувати, якщо треба. Але зупинити зараз важкувато щось. Зупиняється ця атака від Екскала, Тімстеп поки що не можу. Непогано зараз листівки залетіли. Використовується термобар. Ой, ну тут зараз відбувається, але з проблемами. Відбувається Тімстеп, а тим часом відкривається нова атака на лівому фланзі. І, ну, можливо, це початок кінця. Тут ще був використаний Катшторм, стратегічний центр, було знищено. І атака у нас від Екскала продовжується. Хаммерів вже не так багато. Каманчів в повітрі вже не так багато. І починає Тімстеп потрішку здавати свої позиції. Будівля за будівлею втрачається. Зараз буде знищено останню
нафтову вежу на цій карті. Хамери вже не контроляться і знищуються просто як мішені. Звично було все ж до кінця цю нафту, не зміг ніякий тімстеп захистити. Прямо з військового заводу відправляються в бій ці хамери, але нічого вони зробити там так і не можуть. Продовжується тиск, ще додається декілька рокетбагі, і зараз, скоріш за всього, це буде рахунок 1-1, тому що таке вже буде важко відбити. І не знаю, за рахунок чого тімстеп зараз мріє отримати цю перемогу, тому що в нього база заблокована. Пади просто на базі їздять, як це був вдома. Рокетбаги так само. Ну і закономірно зараз рахунок стає 1-1. І будемо відправляти зараз в наступну гру. Так, ну що ж, давайте будемо дивитись. Зараз я подивлюсь, чи є там в нас ще новий матч. Так, це у нас... Так, є новий матч. Давайте дивитися. Зато без лайвів тімстеп зіграв. Та-да. Так, ну що ж, давайте дивитись наступну гру. Проте він не лагав. Да, проте він не лагав. Зіграв, як зіграв, да. Так, ну що ж, тімстеп зараз за суперзбройного генерала розпочинає проти ядер. Ну тут не сильно там, я б сказав, зараз. Хоча тут все залежить від того, як самі гравці зіграють. Так, ну що ж, рахунок 1-1, наступна карта. Блін, знов не подивився, як вона називається. Ну, думаю, це не страшно, да? Так. Дві казарми відразу. Так, а що тут по нафті? Нафта є, але вона тут аж на верхній частині карти. В центрі є одна нафтова вежа. І що тут? І на базі дві. Ну, в принципі, зрозуміло, зараз будуть захоплювати обидва гравці свою нафту. Вона прям на базі розташована, тут гріх її не захопити. Ну, карта прикольна, ми там, який матч ми дивились з вами, де нерви були, там, Маракар проти кілера, да? Там, де кілер просто боявся йти в атаки, і від чого затягувалась ігра, і якісь ляпи з'являлись, але все одно він її переміг, але міг би зробити це трішки раніше. Побачимо, чи встигне суперзбройною укріпитись. Карта занадто велика, відразу скажу, карта занадто велика, тому китайцю буде важкувато на маленьких картах. Китаєць себе більш-менш відчуває нормально, тому що він може швидко піти в свою першу атаку і, в принципі, можливо, десь навіть і ресурси загасити, чинники позбивати. А тут карта занадто прям така велика. Хоча це ядерний генерал, він трішки швидший, ніж інші генерали китайські. Тому, можливо, і якось щось і зміниться. Тут же бульдозер є, Екскал відправляє, звісно ж, з надією, що можна буде захопити собі нафту, але, як бачимо, зараз один червоногвардієць. Зараз одного роздавили. Так, ну тут Хаммер продовжує атакувати зараз від тімстепа. Зараз на лазерлок ловить цей Гатлінг. Знищується нафта, щоб вона не дісталась зараз Екскалу. Сам захопити її тімстеп не може. Немає там кому просто. Висаджується один ракетник і пішов він лазерлочити, але він не наздожене цей майстер бою. БТР поїхав, ну, тут занадто поки що таке собі. Цей БТР. Ну, по всій карті бігають червоногвардійці. Все ж таки якісь додаткові ще нафтові вежі хоче собі прибрати до рук.
Поїхав БМ, але тут вже є ракетники, казарма зверху. Не дасть зараз проїхати йому спокійно. Відразу, звісно ж, лазерлок. На такому рівні гравці не розслабляються. Тут з контролем зараз це very good. Тут по такій карті американець більш мобільним виглядає. Важкувато йому буде в таких умовах зараз воювати. Зверху тут ще й хаммер не дає нічого зробити. І нафту навіть буде захоплювати зараз Team Step. 3 хаммери поїхали, зупиняти там, ну хто там є? Я не бачу, хто там є перед ним. Там ракетники є, але ракетники там всього 3 штуки. Нічого вони там зробити не зможуть. Але ось нафту повибивати ці хаммери, це да, це можна. І зараз організовує саме знищення. Є стратегічний центр, зараз будується аеродром, скоріш за всього побачимо Альфа Аврори. Альфа Аврори не треба зараз доводити до цього гру, щоб Екскал зараз страждав. Він повинен це зараз розуміти, це ж суперзбройний. Поява цього стратегічного центру – це вже дзвоничок, що зараз, можливо, побачиш Альфа Аврору на своїй базі, причому буде дуже боляче вона по тобі бити. Камери тут намагаються зараз зупинити цю атаку, є вже флешки вивчені, і зараз на базі у Екскала проблеми, йому реально немає чим відбитись. Йому ось зараз реально немає чим відбитись, і як бачимо, блокують вони військовий завод, ці ракетники, ну і в повітрі є міги, але міги вони без напалму, можуть бути ядерними, поки що не зрозуміло. Ні, немає зараз. Ні, ядерні вже. Це вже непогано. І зараз Екскал теж цікавий хлопець. Теж встигає зробити апгрейди. Але зараз міги потрішку він втрачає. І треба знищувати цих ракетників, а знищувати їх немає кому. Поїхав бульдозером знищувати. Ну не факт, не факт. Поїхала машинка зараз давити. Так, бульдозер зараз віддає, і Альфа Аврора вже працює. Працює вона відверто непогано по аеродрому. Аеродром відразу ж знищено. Нафту вкрав собі Екскал. Ну ось вам. Хотів її забрати, він її забрав. Як бачимо, хоч і це йому не завадило. Казарма була, але все одно він собі забирає цю нафту. Поїхало ще 5 хамерів. Ну це вже дуже небезпечно. І знов в повітрі у нас є Альфа Аврорка. І знов на цьому місці будує новий аеродром зараз постійно. Як бот грає Екскал, тому що бот постійно на одному ж і тому самому місці будує одну і ту саму будівлю. Але ж це не боти, це я так прикалуюсь, звісно ж. Але ну, виглядає начебто так. Ще один аеродром зараз додатковий ще будує. Ще один. Зараз, до речі, не вистачає мін на території Екскала. В нього зараз заїхали 5 хамерів, зупиняти їх дуже і дуже важко. Поїхала знов Полетіла знов Альфа Аврора, і на цей раз її збили. Але вона свою справу зробила. Знищила черговий аеродром. Бартон тут десь бігає, тому що чули ми звуки мінування, але ми його не побачили. Десь він тут. Так, ну ці хамери поки що затиснуті, але не зломлені. Не можуть їх зараз знищити. Вони все, що під'їжджає до них, просто ловлять. З'являються міни, але мені здається, це вже занадто пізно. Треба було їх раніше додавати. Тут немає розвитки на цих хамерах. І пішло бомбардування у відповідь, але Спектр Ганшип летить пік нафти. Ну що ж, зараз зіб'ють його цей літак. Хоча ні, він то літає куди треба було, але не вистачає зараз сил долетіти йому до стратегічного центру. Але думаю, зараз гарматним пострілом все ж таки
нас дожене цей стратегічний центр. Вже гарматний постріл не зможе зараз нічого. Здається, Екскал навіть не долітає туди, куди треба. Ну що ж, 2-1 стає у нас рахунок. Тімстеп знов виходить трішечки вперед. Зараз подивимось, можливо, є нова гра. Так, є в нас нова гра. Давайте її, в принципі, видивити. Gold Rush називається карта. Так, ну що? Оцей реплей. Ну що, тепер у нас Екскал буде грати за суперзбройного генерала, проти нього буде ядерний Тімстеп. Ядерний Тімстеп у нас буде грати зверху під зеленим кольором, знизу в нас розташований Екскал під своїм фіолетовим кольором. Ну, я думаю, карта велика. Зараз шансів на те, що Тімстеп забере цю гру, дуже і дуже мало. Якщо чесно. Прям дуже і дуже мало. Вірогідність, ну, плюс-мінус, десь, я думаю, 25%, не більше. Ядерний генерал зможе забрати на такій великій карті хоча б щось. Це може трапитись у випадку, якщо Екскал зараз зробить фатальну помилку, але вони майже не роблять таких помилок на такому рівні гри. Так, дистанція, звичайно, робить ситуацію, що авіація може бути ключовою до перемоги. Бачимо, чи спробує він зарашити Хеліксом і щось подібне. Ну, не факт. Не факт, я не бачу. Хоча є зараз аеродром. Аеродром зараз є, по всій карті розбігаються зараз рейнджери. Так, 2 казарми, повий завод. В принципі, все нормально. Так, поїхав зараз перший майстер бою. Ну, я не думаю. Так, є Хелікс. Є зараз Хелікс у нас в повітрі. Але щось якось... А, він з пропагандою. Ага, буде дроп на базу. Зараз спробує задропати драконом. Ну, мені здається, не факт. Тут же хамери є. Зараз вони ще на своїй базі. Побачив Екскал, що проти нього готується Хелікс. Побачив він, що він з пропагандою, тому що тут висить дрон-розвідник. Ефект несподіванки вже занадто сильно втрачений, тому що Екскал зараз чекає. Як бачимо, Екскал зараз чекає. Його хамери вивченим ТОУ просто чекають. І збивають цей Хелікс. Не може він дропнути йому за спину цей танк-дракон. Важко це зробити. Девід, привет, не знаю, помнишь ли ты меня. Привет. Может, ты помню. Может, ты помню. Так, знищено зараз Гатлінг. Ну, поки що Екскал на свою територію не підпускає. Зверху забирає одну нафту і другу нафту. Ну, я думаю, що в нього ж, да, вже вивчене захоплення. Він побіг по всій карті зараз захоплювати. Поки що Тімстеп не може йому нічого зробити. Поїхали аж 6 хамерів вперед. Тут на базі захисту майже немає. Знов-таки мін не вистачає. Я думаю, проти американців все-таки міни було б непогано. Хоча тут є дрони-розвідники, але гатлінги їх можуть позбивати, ці дрони. І в якийсь момент може так трапитись, що хамери не побачать ці міни і наїдуть. Шанс, звісно ж, такий собі, якщо чесно, сподіватися. Але краще, щоб були, ніж щоб їх не було.
Переслідують зараз бульдозер. Бульдозер знищують, і хамери зараз як нож в масло просто врізаються в базу Тімстепа. Ну а тут відповідати лише піхотою він може, хоча піхота дуже повільна і дуже важко буде зробити. Погнався за цим бульдозером останнім, але він під прикриттям бункера. І зараз Екскал його втрачає, цей хамер. Але продовжується в нього атака, в нього 4 хамери в грі. Не вистачає тут, якщо чесно, медички. І хамери самі себе не ремонтують. Тому що на них було вивчено зараз розвідка. Треба було трішки задуматись 50-50 зробити з ремонтними дронами. Але, як бачимо, ремонтних дронів немає. А ось знизу їде один хамер і з медичкою. В принципі, зараз там його... Там його зараз не очікує побачити Тімстеп біля своїх вантажівок. До речі, вантажівки, ну так, втрачає. Нафти він не має, не захопив. Висаджуються ракетники і відразу займають будиночок. З'являється в нас стратегічний центр і відразу ж з'являється аеродром. Зараз буде Альфа Аврору відпрацьовувати по базі Екскал. У базі Тімстепа, звісно ж. Ну і зараз в невигідному форматі зараз знаходиться база Тімстепа. Захищати її особливо немає, кому тут просто піхота бігає. Рейнджер стоїть, флешки, до речі, вивчив. Флешками. Думаю, тут без варіантів. Ну, можливо. Нова група хамерів. Ну, мені здається, невдало зіграно було Екскалом. Він так непогано проїхав. Йому треба було просто трішки законтролити хамери. І, в принципі, тут з базою Тімстепа було б все вже закінчено, але він трішечки якось не туди, скоріш за всього, відволікався. І саме через це в нього вийшла така погана атака. Скоріш за всього, так. Поїхали знову хамери. 5 штук, знов з розвідкою, знов без медички. Ну, не став він чекати її. Але і без цього він непогано атакує. Я думаю, зараз, якщо знов не завтикає, так, Альфа Аврора, ну і тут. Так, ну, ой, по бульдозеру хотів. Хотів влучити по бульдозеру, але не вдало. І Альфа Аврора відлітає, скільки вони там стріляли, і Альфа Аврора відлітає цілою. Міги є в повітрі, ну, тут, в принципі, я думаю, що міги без апгрейду нічого не зроблять. І вже починає будувати а-ля ультимейт в 2-3 ряди оборону, щоб хоча б якось захиститись від цих Альфа Аврор, але мені здається, навряд чи щось хороше з цього вийде. І кружляє Альфа Аврора над базою Тімстеп. Камери стоять на поготові, добувати вже будуть. Ну, в принципі, тут добувати немає чого. І рахунок у нас 2-2. Рахунок у нас тепер знову рівний. В принципі, поки що в рівно йдуть, ніхто не припускається серйозних помилок. Треба дивитись зараз, чи є нова в нас гра. А нової гри поки що немає. Нової гри поки що немає. Чекаємо зараз на оновлення. Ну що, як вам гра? А ну давайте подивимось, поки у нас є пауза. Подивимось, як ви голосуєте в чаті. Сподіваюсь, матч вам подобається. Зараз за Тімстепа голосують 58% глядачів. І 42% за Екскала. Всього віддали голоси 31 глядач. В принципі, це немало. Так, а що з лайками? Ви лайки хоч ставите? Так, 30 лайків. Ну давайте сьогодні дотягнемо хоча б до 50. Ми можемо це зробити? Не можемо. Можемо це зробити чи не можемо? Тому головне наше зараз запитання.
Гра нелегала. Так, гра нелегала. Тут ти правий. А очевидно, це все ж було один першій грі, карта серйозно обмежує шанс. Так, ну тут карта занадто велика і без варіантів, в принципі, для китайців. Ну там є варіанти, але важко щось зробити. Там треба дуже сильно ризикувати, а про гравців, вони знаєш як, це, знаєш, хто може ризикувати? Це ось десь Division C може ризикувати, там щось вигадувати, якось нестандартно грати, тому що вони гру ще не знають. А програвці, у них є обкатана стратегія, тактика, вони її просто відшліфували отак от, просто як наждачкою. І вони йдуть повністю по цій тактиці. І крок вліво, крок вправо, це для них вже не канон, і вони так не роблять. Вони як паттерни поведінки самі для себе відтворюють, і вони постійно потім це все перевтілюють. А ось якщо б це був би який Division C, там де, і там, в принципі, вже варіанти були б, там гравці якось там хеліксами б один одного гасили, там, можливо, дропи якісь робили за американців з перших секунд. Тут, як бачите, дропів немає, просто карта велика, як сказали, її знає, це карта велика. І він просто вперед не лізе. Не робить якихось чайдушних кроків, щоб це зробити. Як ми побачили. І TeamStep, до речі, так само не робив таких кроків для того, щоб якось здивувати там Екскала. Вони грають по накатаній. Це турнір? Це турнір у нас Uncharted Ground. Ми можемо зараз подивитись на турнірну табличку. Давайте я зараз її відкрию. Подивимось на сам турнір, як він виглядає, кого пройшли по своєму турнірному шляху обидва гравці. Так, зараз відкрию для вас турнірний екран. Так, ось в нас пара TeamStep Excel. Минулого разу ми з вами дивились Кілер Маракар. Там реально Кілер дуже сильно нервував. Тепер на черзі в нас другий півфінальний матч Excel TeamStep. Так, ну що ж, давайте розпочнемо з TeamStep. У TeamStep в другому раунді, тому що він в першому раунді не приймав участі, він розпочинав свій турнір з другого. Пройшов по турніру Рудвана з рахунком 5-3. Після чого він зустрівся з Юейденом і переміг його з рахунком 6-0. Після чого він зустрівся з Ніндзя. До речі, Ніндзя пройшов до цього етапу просто з нулями перемог. Так він його і закінчив, цей турнір з нулями. Жодної гри на цьому турнірі він не взяв, але в 1/4 зіграв. І ось зараз на черзі матч проти Екскала. А сам Екскал теж розпочинав не з першого матчу, а він розпочинав матчем проти Рола. Рол йому закономірно програв з рахунком 5-2. Після чого в мене на каналі є матч Екскал Абука, який закінчився з рахунком 6-0. Грали вони об 11 ранку. Хто дивився цей матч в онлайні, молодці. Хто дивився в записі, теж красунчики. Ну і потім був непоганий. І ми дивились чи не дивились? Ні, ми дивились Моджо Таргаріан. Ну, Екскал зустрівся з Таргаріаном. І там переміг з рахунком 7-2. Тобто тут, в принципі, не було прям таких серйозних загрозливих опонентів Екскалу, якщо чесно, по турніру. І, в принципі, він спокійно собі дійшов до того півфінального матчу. Так, ну, дві гри TeamStep спробував мобілізуватись. На один авіадесант просто не пощастило. Розвідка все бачила. Так, можливо. Так, ну що ж, давайте, в принципі, зараз будемо дивитися, можливо, там нова гра в нас з'явилась вже. Такий ось шлях, я не сказав би, що сильно важкий шлях для цих гравців. До цього півфіналу був. Там, в принципі, і були прохідні гравці.
Є в нас наступна карта. Є в нас наступний матч. Давайте дивитись його. Який приз на турнірі? Тут приз $750. Там за перше місце щось 406 доларів. Зараз не згадаю по пам'яті, але щось таке. Так, ну що ж, наступна карта в нас Ректа Екстра, якось так вона називається. Ректа. Ну, там назви такі, що мені важко їх казати, не знаю. Такі карти обрали, не знаю, треба було якісь, напевно, інші. Так, ну що ж, зараз у нас гравці розташовані по діагоналі. Екскал у нас розпочинає на верхній частині в куточку. За лазерного генерала. Карта, ну не знаю, мені вона не подобається. Кому як, але реально така собі. Тімстеп у нас розташований за ядерного генерала знизу в куточку під зеленим кольором. Раз, два. Два ресурсних центри і відразу казарма і військовий завод. Але тут знов карта. Тут, в принципі, менше місця для американця. І тому шансів у китайця більше. На перемогу збільшуються шанси. Але тут є флангові такі маневри, можна зробити. Дуже широкі тут. Два відразу проходи на одному фланзі, два широкі проходи на іншому фланзі. І, в принципі, захищати її буде відверто важкувато. Вона, хоч і між гравцями не так багато місця, але з флангів зараз китаєць може пропускати дуже серйозно. Карта коридорна трішечки. Да, трішечки є. Вона мені не особливо подобається. Бачу, що гравці її беруть, але таке собі, якщо чесно. Є і більш цікаві карти на цьому турнірі. Так, поїхав Хаммер, але його тут зупиняють. Тому що він не лізе вперед, витикається всюди на ракетників. Ракетники йому, особливо, якщо чесно, поодинокі не загрожують аж ніяк. Висаджується цей БТР, але теж вони слабенькі, якщо чесно. Ну, ці юніти хороші, якщо захоплювати нафту. А так, чисто як масовка для атак, вони більш-менш підуть такі. Ну, щоб ви розуміли, цей матч я ще питав минулого тижня у неділю, коли буде цей матч. Сказали 10 числа не раніше. А чому 10 числа не раніше? Тому що вчора в Убляра канал розблокували. Ну, скоріш за всього, так і підлаштували цю гру, щоб все ж таки Убляра на каналі був цей матч в прямому ефірі. А чому б і? Чисто так, по кайфу, щоб хлопчик міг собі пострімити там. Так, ну що ж, тут у нас є вже флешки вивчені у Екскала, і Екскал, в принципі, дуже сильно іми користується для того, щоб зупиняти цю велику кількість піхоти, якою зараз грає Тімстеп. Реально. Сподіваюсь, гра зараз не лагає. Тімстеп зараз забере цього. Так, заїхав Гатлінг, але його тут не пропускає зараз. Просто дрон. Hellfire дрон його просто не пропускає. Навіть ще і перемагає в цій битві, що найцікавіше. Але знищує Екскал нафтові вежі, щоб вони не дістались китайцю. З'являється в нас стратегічний центр.
І через центр зараз поїхали хамери. Ну, я, в принципі, знав, що канал розблокують десь приблизно 9 числа, там на тиждень блокування. Десь 10 числа це повинно трапитись. І так воно і вийшло. Бо ця дата неспроста. Reinforcements have arrived. Так, з'являються ще додаткові хамери. І є вже ядерні оверлорди, але хамерів занадто багато. Тут зараз це все буде лазерлочитись. ІЦМ-ка, я думаю, з такою кількістю хамерів не впорається, хоча і, можливо, ну, намагається зараз якось мансувати цією ІЦМ-кою, щоб отримали дуже мало урону тут ці оверлорди, але не виходить. І зараз і хамери втрачені, і оверлорди теж. Особливо нічого, ніякого успіху вони й не мали. Тут плюс ще й додатково відпрацювала ця гарматна турелька. На карті є і дуже вчасно захопив собі Екскал. Ну, в принципі, вона теж відпрацювала зараз дуже і дуже непогано для нього, якщо чесно. Так, ну, я так розумію, зараз націлений на знищення нафти Екскал для того, щоб не давати їй тімстепу. У тімстепа з базою, ну, плюс-мінус все нормально. Є тут центр пропаганди, два військових заводи, коробки збираються машинками, але хамерів і піхоти постійно висаджується дуже і дуже багато. То не встигає зараз тімстеп зробити велику групу. Для себе Чорна Лотос це нічого не зробила. Підіграла свою гру. І знищується ця нафта. З машинкою поїхав. Не знаю, що ця машинка там буде робити, але, як бачимо, вона пішла в атаку. Так, ну, скоріш за все, буде намагатися зараз давити ракетників. Я думаю, що... Ой, особливо нічого не зробить. Екскал рухається тут понизу. Тут є міні-база у... Ні, тут не... Так, тут намагався міні-базу свою тімстеп відбудувати, але нічого з цього хорошого не вийшло. Третій ранг є у Екскала. По такій грі можна було б снайперів трішки взяти, тому що намагається тімстеп піхотою грати і відволікати хамери на себе. То, звісно ж, снайпери зайвими не були б, якщо чесно. Оверлорд ще підігнав, ще один. І дуже велика кількість піхоти. Флешки. Флешками намагаються відбиватись. Ну, один-два снайпери, в принципі, цією групою розібрались би, але якось зараз не хоче брати їх Екскал. Камерів тут дуже багато в нього. Медички, все є. Цікаво, що не намагається десь тут. Тут, в принципі, закрито все. Через центр лише б'ється об цю стіну. Зараз тімстеп дуже багато ІЦМ-ок взяв з собою, щоб прикривали ці два оверлорди. Хамери поїхали взагалі в інший бік. Роз'їхались вони з тімстепом. Ну а тімстеп пробує ще один раз заїхати, на цей раз дуже великою кількістю. Так, відразу ж прикривають. Полетіли підвищення, але не туди. Так, тут все взривається, занадто багато ракетників. І... ні. Закінчується гра на цьому для тімстепа. Хамери просто зараз в фланг заїхали і зробили цю справу і цю гру для Експо. Ну що ж, давайте будемо дивитись наступну гру, якщо вона є. Так, а наступна гра в нас є. Гра все ще не лагає. Так, Ретро-Ректа називається ця карта. Ну, така назва в неї. Не знаю, чому саме
так обирали назву. А давайте зараз зміню генералів гравцям. Так, ну що ж, давайте будемо спостерігати за цією грою. Тепер в нас TeamSnap грає на верхній позиції під зеленим кольором за лазерного генерала. Програє він зараз на даному етапі з рахунком 3-2. Треба зараз перемагати, щоб зрівняти шанси на наступні матчі. Ну, а Екскалу треба зараз добивати з перемоги для того, щоб виходити вперед. Грає він за ядерного генерала на нижній позиції по куточку. Гра все ще не лагає, щось не так. Ну да. Зараз буде Хелікс від Екскала. Цікаво, чи буде вдалим цей Хелікс. Тому що тут вже їде Хаммер. Ну, розпочинає, звісно ж, в Ноеко гру. Тому що Хаммери без Ноеко так швидко не робляться. Так, Хелікс намагається відлетіти, а за ним іде погоня з Хаммером. І Хелікс навіть без бункера. І блокується. Блокується база Екскала. Занадто маленький простір між гравцями. Китаєць зараз не встигає за дуже швидким американцем. Вивчив Гатлінг на Хеліксі і зараз знищує цю піхоту. Так, але тут все лазерлочиться. Зараз це все розлочиться і, в принципі, під'їжджає ще один Хаммер, ну туди. Тут же все заблоковано. Хеліксами не пограєш. На більш великих картах Хелікс був би більш вдалим. Треба було не в Хелікси йти, а в наземну техніку. Того зараз Екскал не зробив. Занадто маленька карта для Хелікса. Знищуються бульдозери, ще є там один бульдозер. А зараз без електростанції. Деякий час буде. Хаммер досі в грі. Ще один Хаммер під'їжджає. Ну, думаю, це вже останній буде. Зараз Екскал не витримає і на цьому гра закінчиться. І рахунок в нас на табло зрівняється без варіантів. Так, поїхав майстер бою, відразу його на лазерлок спіймали, і далі він не поїхав, тому що його зупинили. Добивають. Екскала відверто добивають. Хаммери. Нічого він зробити зараз не може. Це на лазерлоках. Хаммери розділені між собою. І так. Мінус військовий завод і останній ресурсний центр. Екскал намагається виживати, але і там його наздоганяє зараз TeamSnap і зрівнює рахунок. Рахунок стає 3-3. Дуже швидка гра. Це тепер мем з лагами буде переслідувати TeamSnap. Ну лагає людина, ну що, блядь, я зроблю? У людини лагає, блядь. Там 100, 200, блядь, FPS. У людини, сука, лагає, блядь. Цілу купу матчів, блядь, відстрімили, блядь. У людини лагає, блядь. Ні в кого не лагає, в нього лагає. Головне, щоб не лагав, да. Точно. Так, будемо зараз дивитись наступний матч. Наступного матчу поки що... Є чи немає? А, є наступний матч. О. Так. Отут.
Давайте дивитись наступний матч. Так, наступна карта в нас Арабія. Екскал розпочинає за Аера. Проти нього звичайний США генерал. Так, ну що ж, тут, тут Армі Лак. Важко зараз таке буде забрати тімстеп. Авіаційний просто в усіх аспектах кращий, ніж Аер. От просто у всіх аспектах. Ну, скоріш за все, це буде зараз дуже-дуже швидка гра. На World Series такі матчі банились, щоб не було. Щоб була більш цікава гра. Тут на цьому турнірі таке не заблоковано, не заборонено. Полетіли 2 чунуки з бульдозерами і відразу ж дроп на базу до Екскала. Ну тут лозерлок один є. Бульдозер зараз знищується. Мінус казарма відразу ж. І. Так, ну да. Тут відразу ж зараз збивати будуть останній чинук. Бульдозер знищили. І у Екскала пішли рейнджери зараз розбиратись з піхотою з цього цієї неприємної казарми. І Каманч зараз казарму заблоковує. На базі у самого тімстепа проблеми, і він здається. Ну, це дуже швидко було. 4-3 рахунок. Ну, зараз буде реверсна гра, тому ситуація буде. В такій самій ситуації зараз буде тімстеп. Головне, щоб він не лагав. Щоб він міг забрати цю гру. Головне, щоб не лагала людина. Це було нормально. Так, ну що ж, наступна карта. Знов таки Арабія. Але тепер гравці міняються генералами. Тепер авіаційним генералом зіграє тімстеп на нижній позиції. На верхній позиції в нас буде розпочинати Екскал, який буде грати за звичайного американця проти авіаційного. Тож таки, тут головне зараз, щоб гра була без лагів і щоб він зараз міг нормально відіграти за авіаційного генерала. Ну, а як інакше? Все було ідеально. Так, аеродром, Ні, це військовий завод. Військовим заводом розпочинає. Дроп від Екскала у відповідь. Полетів чинучок. Тобою взяв один бульдозер і декілька ракетників. До речі, командний центр продав. Тімстеп. Міг би і не продавати, а можливі лаги і будуть проблеми. Так, висаджується. Висаджується і будується казарма. Побігли вперед. Зараз 2 ракетники і в будиночок саджає. Але чинуки зараз збивають їх ракет. Казарму продає Екскал. Так, казарма у нас на лівому фланзі, там є 2 нафтові вежі. Зараз облизується на них Екскал. І будує ще одну казарму. Так, знищується цей бульдозер. Казарма заблокована і навіть один ракетник звідти не вийшов. Змушений продавати її зараз Екскал. Ну і хамарами. Порожні хамари. Екскал не боїться зараз грати, якщо так дивитись.
Зараз є теж в нього хамери. Як казарма. Буде нафту собі ще додатково брати. Оту вже забрав. Другу забрав. І камери поїхали. Та тут. Так, раптор в повітрі. Відразу ж відпрацював по ракетникам. І месники в нас з'являються в грі. Проти авіаційного генерала, да. Чому би і ні. Він занадто швидкий був, да. Я думав, буде Дозерхан. Зараз бульдозер поки що в грі. Знищується військовий завод. Ну да, тут важко грати проти авіаційного. Нічого не скажеш. І, до речі, да, більше бульдозерів немає. Це останній бульдозер. Це останній бульдозер. Зараз камери. Камери тут з ТОУ знищують месника. Ну, гроші у Екскала є. Бульдозер поки що живий, але в повітрі раптор і знищиться останній бульдозер. Ну і що залишається у Тімстепа? Казарма. Більше нічого. Більше нічого, і хамери поїхали далі. До речі, тут просто пішки. Де? Зараз піхота від Екскала. Взяли з собою одного рейнджера, щоб він не сильно там нудьгувати доводилось. І знищиться остання казарма. Ну да. Тут, в принципі, для Екскала гра закінчується. 4-4 рахунок. Ну, швидкий матч. Швидкий. Тому і це і банили для... Не цікаво таке дивитися. Так, наступну карту давайте дивитись, що там в нас вже є. Так. Так, а що більше нічого немає? Поки немає наступної гри. Односторонні пари якісь підбираються рандомом. Можливо. Є таке трішки. Так, ну що, давайте подивимось, як ви голосуєте, поки в нас є секунда. – 35 лайків на даний момент. Давайте більше. Давайте більше лайків. Жадібно ставити лайки. Так. Оновлюється. Так, по голосуванню 61% за Тімстепа, 39% віддають свій голос за Екскала. Ну, в принципі, плюс-мінус. Якось так і голосуєте. 38 голосів всього-навсього. Так, ну наступної гри поки що немає. Не відслідковую. Поки що. Будемо чекати. А що нам робити? Поки що гра триває. Щось цікаве, раз так довго, через VPN. Що через VPN? А, лагає? Ну, тут
Не від мене це залежить. Я вірю. Повірю. Давайте хоча б лайки. Хоча б лайки вже залайкайте. Так, так. Так, щоб лайки аж через монітор пішли. Це сьогодні пішло не за планом. Через якісь химерні лаги, яких не було. А яка в тебе відеокарта? В мене відеокарта RX 6600, 8 ГБ. На даний момент збірка компа така. Процесор Ryzen 5700X, 32 ГБ ОЗУ, Kingston Beast, як воно там називається, M2 на 512 SSD, 2 жорстких диска на 1,5 терабайти, щоб було куди відео рендерити. Відеокарта RX 6600 на 8 ГБ і блок живлення на 550 Вт. Для того, щоб стрім йшов більш-менш адекватно, тому що AMD-шні відеокарти погано стрімлять, стрім проводжу через процесор. Процесор дуже серйозний, я вважаю. Він справляється з всіма завданнями. Хотів зробити якийсь апгрейд відеокарти, але це треба блок живлення міняти. Якось треба більш серйозний якийсь ставити. Якось я думаю, а навіщо це треба? Ну да, там зрозуміло, що якщо зелену відеокарту від Nvidia взяти, то там кодеки є, які потрібні для трансляції, але не брав я таку карту. Думав, але блок живлення треба міняти. Не знаю. Чи треба в мені воно? Треба. І відеокарти зараз не дешеві. Чесно. Є в мене ще одна збірка компа. Це попередня версія, з якої я транслював генерали. Вона в мене тут в коробках лежить. В мене є процесор Intel Core i3 10105F, 16 ГБ ОЗУ, Good RAM типову по8, материнська плата Asus B460MA і є відеокарта AMD RX 580 на 8 ГБ. Можливо, комусь треба, хоче погратися. Я знаю, що така збірка невеликих коштів там потребує, десь доларів 300, плюс-мінус так, виходить вона. Ну, там треба, в принципі, для цього всього ще блок живлення докупити. В принципі, готовий комп є. В мене корпуса є. Можу, кому треба, в кого комп слабкий і хоче собі зібрати щось хороше і недороге, то цей варіант ось такий, от чесно, ось такий. Я на ньому стрімив і відео записував. Працює, все нормально. Навіть Stalker 2 на цьому процесорі я пройшов свого часу під стрім. Тому дуже така робоча конячка, яка на мінімально середніх витягне майже будь-який сучасний проект. Можливо, там вже є якісь проекти, які там потребують більш серйозних відеокарт, але і дотку, генеральчики, КС-ки, Fortnite і про те таке в тому плані воно тягне дуже легко. Поки гри немає. От я зараз оновлюю, немає гри. Потрібно більше лайків, щоб не лагало. Ну, бля. Да, зараз все не дешево, знаю. Я цю сьогоднішню там збірку на 5700-му Ryzen буквально десь півроку тому там
за допомогою за вашою допомогою я брав і зараз з нього веду трансляцію. Я там з цієї збірки не міняв лише відеокарту. Ну, я вважаю, для 5700 це плюс-мінус нормальна відеокарта. Можливо, десь якось там 4070 краще було б бахнути, але це блок живлення треба міняти. Поки що не. Хоча, чому би і ні. Тут, знаєте, все запитання. Ця відеокарта, вона може стрімити RX 6600. Але проблема в тому, що тут іде трансляція на декілька платформ. І найслабкішою платформою є Twitch. Twitch не має кодеків, які працюють з цією відеокартою. І тому, коли ти стрімиш через цю відеокарту, в неї картинка сипеться. Я там намагався її налаштовувати. Якийсь період було нормально, але потім знов картинка почала сипатись. Там бітрейт був неадекватний якийсь. Вона не тримала бітрейт, і тому і змінив кодек на кодек процесора. Він нормально зараз. Погано так розбирається з трансляціями. Нічого не сипеться, більш-менш все адекватно виглядає. Не знаю, як можна. Так. У нас є гра. У нас є гра, зараз я її завантажив, зараз будемо дивитися. Там щось довго. Так, стелс проти звичайного гладу. Ну тут звичайного гладу, звісно, що більш пріоритет. Рахунок 4-4. Рівний. Давайте дивитись. Тімстеп у нас розпочинає за звичайного глашника на верхній частині карти. Знизу в нас грає зараз Екскал за стелса під фіолетовим кольором. Так, карта Tremble, як вона так називається. Ну, прикольна карта така. Ми її декілька разів бачили вже. І на ній виходять непогані матчі. Вона така. По-перше, тут є дві ресурсні точки, можна навіть третю бахнути ближче до центру. У обох гравців є такі ось позиції. Як бачимо, зараз Тімстеп одразу ж саме так і розпочинає. Плюс є по одній нафтовій вежі на основній базі. В центрі є між гравцями на правому фланзі додатковий ресурсний, за який треба буде боротись. На лівому фланзі в нас є коробочки для обох сторін конфлікту, як ми бачимо, і по одній нафті, ну, майже на базі у кожного з гравців. Тут ресурсів достатньо нормальна кількість, можна грати. В принципі, матчі повинні бути дуже і дуже цікавими. Побіг працівничок зараз непоганий такий. Можливо, тут сліпа зона зараз у Екскала. Да, там сліпа зона. Екскал не бачить, що там відбувається. Проти нього зараз поїхала одна технічка. Висаджується один підривник. Це фейкова казарма, він це прекрасно розуміє. Тому що не може бути дві казарми поруч. Ще дві технічки поїхали вперед, зараз будуть давити працівників. Намагається Екскал грати від оборони, зараз технічками важкувато це зараз відбувається. Поїхали ще технічки від Екскала зупиняти. Тут у Тімстепа теж додаються технічки в необхідній йому кількості, але від'їжджають там все-таки більше технічок, але залишається відкритим. Тут ресурсний центр, але Тімстеп на нього не дивиться. Хоча міг би зараз заїхати і подавити там працівників. І лише зараз це робить, і мінус працівнички. Екскал, так як грає з двох ресурсних центрів, зараз буде відчувати невеличкі проблеми з економікою, тому що проти нього грають в 3.
Причому там вже є другий військовий завод, поки що фейковий, але з такою економікою, як зараз є у Тімстепа, це все може бути дуже і дуже непогано. Розуміє прекрасно Екскал, що треба теж трішки економіку підрізати, і заїхав на ресурсний центр. Правда, втрачено там було працівничків Тімстепа дуже і дуже мало. Так, поїхала чергова технічка в свою атаку від Тімстепа. А Екскал, як бачимо, на правому фланзі забирає під себе нейтральний ресурсник. Знов фейкова казарма. І ракетники висаджуються. Але ця фейкова казарма, коли її б'єш, вона може підриватись. Тому треба тут з нею дуже-дуже обережно. Вона може і знищити. Так, тут є технічка, яка наїлась скрапів, але дуже швидко її втрачає зараз Екскал. Свою нафту Екскал забрав. Тімстеп також забирає свою нафту. Ну і карта вже потрішку, можна сказати, з'являється в нас фронт. Як він буде виглядати. Думаю, що достатньо довгий час. Потрішку кожен гравець забирає свою територію, яку він вважає за потрібним. 4 ресурсних центри зараз у Тімстепа, 4 ресурсних центри зараз у Екскала. Причому може бути зараз іще і 5-й. Да, у Екскала 5-й з'являється. І він через деякий час по ресурсам нас дожене Тімстепа. Працівничок тут дуже нахабно так стоїть. На нього поки що ніяк не реагує Екскал. Хоча він повинен його бачити. Дуже така пристойна група з квадами є на лівому фланзі. Бойові автобуси вже з'являються, є палац. У Екскала палацу поки що немає. Він лише зараз починає його будувати. Це може бути поки що зараз проблемою. Може перевернутися. Для Екскала поїхали проти нього квади і відразу ж другим темпом атакує він бойовим автобусом. І квади Екскала не впорались з завданням оборони і проходить цей бойовий автобус все глибше і глибше. Квади йому в цьому допомагають, як ми бачимо. Знищується 5-й ресурсний центр для Екскала на лівому фланзі. Ну і бойовий автобус зараз втикає і може перевернутись в будь-який момент. Зараз перевертається і Екскал відбивається. Проблеми трішки він сам собі створив, але це все зараз можна відремонтувати. Тунелі можна знов добудувати і проблем стане трішки менше. Забирає собі ще й нафтопереробний завод, який буде давати йому знижки на юніти, щоб йому було легше грати. І пішли вже рокетбаги. Ну, я думаю, вже палац добудував. Ні, ще не добудувався зараз у Екскала палац. Поки що грає він лише в 3 військових заводи. Скільки там військових заводів на даний момент у Тімстепа? У Тімстепа 2 повноцінних і 1 фейковий, який зараз об'єднався до повноцінного. Ще одна технічка пішла, але далі вона не просунеться. Тут будиночки, по-перше. По-друге, є тунелі, з яких квади будуть зустрічати. Важко це буде все зробити. Нафтопереробний завод знаходиться зараз під атакою, його знищують, не поспішаючи. Ракетники відпрацювали. Так, ну що, зараз гра в нас вирівнюється. У обох гравців є палаци, є по 3 військових заводи, але чому прикол зараз у Екскала? По вторинній економіці він зараз трішки програє. Тут же є 2, 3, 4 чорних ринки. Можливо, тут десь ще є. Так, ні, більше немає. Поки що лише 4. І будує свій скат-шторм. Тімстеп теж як варіант. З'являється теж рокетбаги зараз у Екскала. Все ж там 3 військових заводи. Цього, в принципі, достатньо для нормальної гри.
Але тут рокетбаги поки що у Екскала без апгрейду. Тепо вони вже за апгрейдом. У нього і трішки раніше з'явилися чорні ринки, тому і апгрейд, звісно ж, теж трішки раніше з'являється. У Екскала поки що лише перший чорний ринок повноцінний є, більше там немає. Теж пішов в свої скат-шторми, він побачив, що є така суперзброя у його опонента. Тому треба зараз по цьому параметру теж дуже швидко нас доганяти. Другий скат-шторм у нас планується зараз тим степом. Скоріш за всього, добудують, тому що тут дуже велика кількість тунелів перед цим скат-штормом. І знищити його буде не так вже легко. Так. Рокетбаги проти рокетбаги воюють. Причому плюс-мінус без особливих втрат. Один одного просто налякали. Забудувались. Да, тут, як бачимо, гра затягується. 10-та хвилина гри, тому ми так довго з вами і чекали на неї. Де в тебе найбільше глядачів? YouTube чи Twitch? На Ютубі. Ютуб найбільша кількість глядачів. Так. В центрі потрішку тут один одного зараз так чіпляють без особливих там якихось проривів. Планую щось ще стрімати. Сьогодні чи взагалі в цілому? Якщо що стосується цього каналу, то тут останнім часом лише генерали. В мене є другий канал, де я інколи там стрімлю інші ігри. Там мало глядачів, але в принципі атмосфера більш-менш цікава. Зараз, правда, не особливо я їм займаюсь, не вистачає часу на нього. А так, раніше на цьому каналі ще і відбувались трансляції і Сталкера, і Hogwarts Legacy, і все, що трапиться під руку, все проходив. Не одну гру пройшов на цьому каналі, але воно зараз все закрито під спонсорками. Ви можете їх побачити, але відкрити ви їх не можете, тому що там лише для спонсорів. Я потрішечку перезаливаю на другий канал це все, щоб воно було в відкритому доступі, але там на другому каналі поки що не все є. Тому що перезалив, треба спочатку його завантажити собі в нормальній якості. Це зробити не так вже і просто. Треба окремо завантажити звук, окремо завантажити саме відео і потім це все монтувати. Треба трішки погратися, якщо чесно. І не завжди є час на це все. Ну що ж, тут поки що відбувається така позиційна війна, один одного намагаються якось загасити, причому цим степ, як на мій погляд, трішки більш так територіально програє, в нього вже закінчилось в центрі ресурси. Екскал почав збирати їх трішечки пізніше, тому що в нього зараз поки що ресурси є. Але по вторинній економіці вони йдуть зараз плюс-мінус однаково. Екскал нас догнав зараз тим степом за кількістю вторинної економіки, причому і за кількістю скат-штормів теж нас догнав. І зараз по юнітам, мені здається, в нього ситуація краще. Хоча тут все це теж треба дивитись на контроль, як це все буде контролюватись обома гравцями. Жаль, що мобільні скади рідко купують. Ну, вони, в принципі, ефективні, але їми грати дуже важко. Вони повільні і не завжди актуальні. Так, ну що ж, захоплюється зараз гарматна платформа, а вона буде стрілювати до палацу. Зараз тут ще German Kell є на правому фланзі. Зараз ці активні бойові дії саме там і відбуваються. Захопили все ж таки цю гарматну платформу, і вона зараз буде працювати на користь Екскала. На правому фланзі потрішки намагаються зараз продавлювати. Важко йде процес, але з юнітами не все добре зараз у Тімстепа, і він намагається якось так мансувати їм там з тонеля в тонель, але не завжди це все виходить. Як бачимо, бойові автобуси теж не завжди спрацьовують і перевертаються. Рокетбаги краще відпрацьовують.
Навіть по рокетбагі можна побачити, що тут не є трішечки. Не вистачає їх. Однаково вже йшли, бо він лагає. Ну, я думаю, чому TeamStep не може до сьогоднішнього дня взяти World Series? Тому що в нього проблеми, в нього все лагає. Все лагає і це йому заважає перемогти на World Series. Якби не лагав би, можливо, вже й переміг. Тут German Hell є, шаленими скаженими цими натовпами. Особливо не пограєш, там все відстрілюється. І рокетбаги, як бачимо, потрішку правий фланг там покоцали. І TeamStep аж десь там позаду будує свою лінію оборони. Причому важкувато це все йде, а скоро будуть перші скатшторми. Тут ще залежить від гравців, куди вони їх будуть. Куди вони ними будуть бити. І якщо правильно обирати цілі, навіть при таких позиціях можна перемогти. Але дивіться, яка тут просто зараз ситуація з обороною. Прям видно по забудівлі тунелі, які прям заходять в глиб бази TeamStep, що правий фланг важко йому тримати. Рокетбаги це більше і більше рухаються вперед. Так, тут German Hell так непогано зараз. Один одного завалили, причому тут ще скажений натовп його забив палицями. Так, третій скатшторм зараз. О. Куди це він? Зараз полетіло. Будемо зараз дивитись, куди це все летить. Тут все зараз залежить від цілей, які будуть обирати гравці. Обирається зараз першою ціллю TeamStep, це військові заводи, причому один вибивають до каналізації, інший можна зараз відремонтувати, але тут токсини є. Зараз на токсинах неприємно буде помирати і працівнички, і піхота. Ну, ремонтувати треба. Можна вивести, як варіант, токсиновий трактор, щоб ці токсини прибрати. Було б краще. І як бачимо, зараз помирають. Просто знищуються рокетбаги прямо з військового заводу. Так, скидується токсинова бомба, і правий фланг просто зараз розбивається. І причому доволі таки якось швидко для TeamStep. Важко йому там тримати оборону. Зараз ще один скатшторм запускає TeamStep. В нього вони трішки раніше з'явились. Але куди? Добиває ці військові заводи плюс нафту. Так, один військовий завод зараз залишається у Екскала, але TeamStep не витримує таку гру, яку йому нав'язав Екскал. Ну, рахунок зараз стає 5-4. Тут був скат, напевно, не токсинова бомба. Можливо. Хоча був, ну... Ні, там була токсобомба. Там була токсобомба, тому що там були просто токсини, так би будівлі би покоцало там. Потрощило би йому там все. Так, ну будемо зараз дивитись, можливо, є нова гра. Того рівня ще не було? Можливо пропустив. Так. Ну що ж, давайте. Є наступна гра. Можна її зараз завантажити і сміливо дивитися. Дійсно був скат, так? Можливо, провтикав. Так, Tremble. Реверсна гра зараз у нас буде відбуватись. І гравці міняються місцями. TeamStep тепер у нас на нижній позиції за
стелс-генерала. На верхній позиції в нас Екскал за звичайного гла. Рахунок 5-4. Залагав. Думаю, що так. Так, ну що ж, 2 військовий завод, казарма. Ну, тут казарма повноцінна. Тому ці казарми вирішує зіграти. А, це фейкова казарма. Зрозуміло. Так, є військовий завод. Ну, теж через фейки грається. Бреднули військовий завод. Теж обредну. Ну, тобто зараз більш-менш рівно розпочинають. Екскал знов намагається правий фланг під себе підібрати, але тут вже є у Тімстепа тунель. Можливо, буде зараз заважати. Закріпитись. Тунель є в центрі. Так, поїхала технічка, да, не встигає Тімстеп зараз. Треба нового працівника туди вести. Так, є технічка зараз зліва. Вона не порожня. Побач свій Тімстеп, там в нього був повстанець. І поїхала вона далі. А що там далі? Ой, а тут технічка від Тімстепа. По працівникам зараз пробіглась. Так, і повертається назад. Ця технічка. Без трофеїв. Без трофеїв повертається ця технічка. І технічки поїхали далі. Знов Тімстеп в атаці, знов заїхав на працівників. Невдалий тут виявилась коробка. І знов страждають. Знову страждають. Причому серйозно, блін. Не встигає зараз закрити всі питання Екскал, але він зайнятий тим, що він намагається зачепитись за лівий фланг ближче до бази Тімстепа. Ну, до речі, тут на базу виходить непогана атака, якщо вона буде використана. Побили цю технічку, не доїхав. І відміняється скраб. Так, забирається частина ракетників. Так, ну з базою у Екскала, в принципі, плюс-мінус затихло все. Знищили цю нафту і поїхав квад. О, технічка чає. І непогано зараз рухається Екскал. В принципі, окружляє так. Бере в кільце базу Тімстепа. Захищає зараз працівничка, який будує тунель. Так, висаджуються ракетники з технічки. Ну, тут зараз з обох боків висаджується все, що можна висадити. Але занадто мало юнітів було у Екскала в цій атаці, і Тімстеп його зараз затискає. 2 військових заводи працюють на Тімстеп. А тут теж 2, але цей поки що фейковий. Треба його апгрейдити до постійного. Потрішку Тімстеп теж підбирається до бази Екскала. Зараз, да, прямий вихід в атаку. Дуже близько розташована зараз база Екскала. Тімстеп якось краще стартанув. Да, тут, ну, він стартанув краще за рахунок того, що тут, да, тут 3 ресурсних центри непогано було б зіграти, але
в 2 ресурсних і більше тонелів краще за територію чіпляється. Зараз стелс, тому що в нього все ж таки тонелі в стелсі, їх непомітно. І не зовсім зараз розуміє Екскал, де в який момент чекати атаки, де зараз може це відбуватися. Тому в стелса, в принципі, за цим показником, да, краще виходить грати, тому що ефект несподіванки в нього на його боці. І не завжди зрозуміло, звідки його чекати. А ось у Екскала помітно. Отут тут тунель. І звідти саме і атака в нього буде відбуватися. Та 5-5. Екскал загнав себе в глухий кут. А тепер от, блядь, не лагав. Це нормально. Що таке? 5 разів лагає, 5 разів не лагає. Дуже дивно. Так, що у нас там по наступній грі? Де вона? У нас? Так. Гранада Айленд. Ага, є матч. Ну, до речі, такими темпами можна і до. Можна і до Мірору дійти. Так, ну що ж, лазерний генерал у нас Team Step знизу. Китаєць в нас зверху, звичайний. Ну, карта велика. Тут треба авіацію зараз. Екскал. Давайте виставимо генералів їм. Екскал полюбляє грати авіацію. Чесно. Китайською. Хеліксами це його тема. Аеродром. Казарма є, аеродром, зараз будуть хелікси. Довго треба. Отут, да, тут китайцю можна авіацію спробувати зараз ловити. Американця. Зараз Хелікс буде тут доцільніше, ніж на тій маленькій карті, яку він, в принципі, і програв. Є вже перший Хаммер. Тут, да, тут розуміє Team Step, що тут ніякого нового еко, карта велика, реально велика. О, да. Ну, в такі пар. Ну, да. Що ж зробиш? Що ж зробиш? Такий рандом падає. Не зміг відмінити захоплення. Притул, приїхавши Хаммером, вдалося зупинити захоплення. Бульдозер стоїть біля нафти. До речі, це нова карта, ми її вперше бачимо. 3 ресурсні центри. Ну, ці карти з 3 ресурсними центрами. Що не кажи. Нафта є. Переробний завод. Точку. Ресурси для обох гравців. І Хелікс з Гатлінгом. Хелікс з Гатлінгом. Ну, бульдозер зараз будуть знищувати. Поїхали Хаммери зустрічати. Вони поки що Ні, він вже стоу. І відходить цей Хелікс назад на свою базу. Пішла атака в нас. Пішла атака, Хаммери поперли вперед. Не знаю. Хаммери не порожні. Немає там нікого. Так, з'являється в нас Міги. Міги зараз без апгрейду на напалм. Хаммери об'єднуються в групу і починають бити по нафті. Зараз, скоріше за всього, чекає напалм. А напалм не зрозумів. Взяв чи не взяв? Ще 2 Хаммери в нас є на лівому фланзі.
Ще один в центрі стоїть. Добре, що в авіацію відразу Чіна пішла подовго. Так, це карта велика. Тут для авіації те, що треба. Але, як бачимо, грає порожніми хамерами. 2 військових заводи, мінімальна кількість піхоти. Саджається в ці хамери. І будує командний центр. Ну, поки що без особливих битв зараз це відбувається. Але міги в повітрі. Зараз закривається китаєць. Побоюється. Так, є вже вивчений напалм. І знищується потрішечку хамери. Хелікс допрацьовує по ним. Треба з ним обережно повертати його треба на свою базу. Збили. Все ж таки збивають цей Хелікс. Особливо серйозною загрозою для Тімстепа він не виявився. Забрав лише один бульдозер, але то не критично. По одному хамеру зараз знищують. Треба ще тоді аеродром. Да, є ще один аеродром. Зараз ставку робить на міги. Да, міги зараз все підловлюють. Не без втрат для Екскала. Камерів все більше і більше. Камерів все більше і більше, і вони порожні. Але тоун у них є. Авіацію вони збивають дуже і дуже непогано. Тут захоплювати нафту. Нафту віддадуть. Камери поїхали туди. На лівий фланг нафту захищати. І міги картонні. Ну, вони так картонні, да, тут я згоден, але в великих кількостях вони можуть робити неприємні такі штуки. Але тут і хамери, як бачите, роздосереджені, тому деяка частина мігів все ж таки буде знищена. Взяв апгрейд на броню для мігів. Є така штука. Не знаю, чи допоможе це, чи не допоможе. Але вона є. Поїхали БТРи. Зараз, до речі, сильно затягнув, мені здається, Екскал, тому що хамерів все більше і більше стає. І вони, причому при правильному контролі зараз знаходяться. Тому і важкувато зараз з авіацією грати для Екскала. Зараз непогано розводить по цілям і знищує відразу 3 хамери. Але при такій грі, я не знаю, сильно закрився Екскал. Прям сильно закрився. Всюди бункери, гатлінги, щоб не пропускати нічого. І зараз це все буде брати штурмом. Скоріше за всього, поїдуть і месники в бій. Збивати авіацію. Так, тут гатлінг. І відразу ж на X. Бачить, що проти нього використовують дуже велику кількість мігів. Зараз з'являється Search and Destroy. А де він його збудував? Ну так, дуже велику кількість території зараз віддали, і дуже все це важко для Екскала виглядає, але зараз щастить, що це все це без піхоти. З ракетниками було б ще гірше. Просто в глухій обороні сидить Екскал, він не може просто так піти вперед в атаку. Та, звичайно, тяжко грати, в Тімстепа і нафта, і чинуки швидше збирають коробки. Ну да. Ну але дивіться, просто на контролі зараз намагається грати
своїми мігами. І це йому плюс-мінус вдається. Так, будує зараз бункер. Встигають хлопці сісти туди чи не встигають? Встигають зараз. Знищуються камери. Камери все ж таки картонні без своїх ракетників. І намагаються потрішку рухатись вперед зараз. Потрішку намагається рухатись вперед. Екскал. Так, ще один військовий завод тут. Прямо біля бази. Так, казарму заблоковано. Гатлінгами. Полетіли міни під військовий завод. Екскал потрішку намагається вирватися. З цієї пастки, в яку сам себе загнав з перших хвилин. Бульдозер. Опа! Хаммери! На мінах. Так, і міги відпрацьовують зараз, але падають. То роблять свою справу. Полетіло бомбардування по стратегічному центру. Ну і зараз плюс ще і... да, знищить, долітає бомбардування до стратегічного центру. Зараз треба новий відбудовувати. Де аеродром тут був? Мы победили. Те що ні. 6-5 зараз рахунок. Так, ну тут, до речі, зараз Екскалу треба перемагати. Інакше буде бобо. Інакше буде бобо. На балансе недостаточно средств. Привіт, GD Марта. Дуже рідкісні гості в нас на трову. Так, і можливо це остання гра. Можливо, це остання гра. Гра у відповідь. Тепер за лазерного генерала буде в нас Екскал. І звичайний китаєць Team Step. Ну що ж, Екскал. Лазер. Грається цей матч до 7 перемог, тому зараз у Team Step є дуже великі шанси забрати повністю цей матч. Зробити йому буде це важко. Ми бачили, як Екскалу було важко. Просто закрився в своєму куточку і нічого робити не міг. Навіть однієї атаки не провів. Пощастило, що один бульдозер лише забрав. Можливо, зараз буде повторювати долю Екскала. Ковий завод і аеродром. Ну, скоріш за все, це знов буде зараз спроба дропнути танк Дракон Хеліксом. Ну, вода. Так, у нас Хелікс з'являється. І Гатлін. Хелікс буде дропати зараз. Можливо, буде теж з Гатлінгом. Зараз подивимось. Але я не бачу, щоб він зараз... Скоріше за все, це буде з Гатлінгом. Так. Вивчив на ньому Гатлінг і поїхав вперед. Ну, а у Екскала з'являються хаммери з Доу.
висить дрон на базі у Тімстепа, тому Хелікс це все побачили. Це з ним зрозуміло, я думаю, зараз. Для Екскала. І Міги. Ну, тобто, плюс-мінус, я думаю, гра зараз буде відбуватись така ж сама. Бульдозер зараз буде, напевно, закривати. Так, закривають бункерами все. Весь вільний простір. І Хелікс патрулює повітрям. Дивиться, видивляється, що там є. Відразу ж бункером закриває те, що не міг закрити Екскал в попередній грі, скоріш за все, зараз. Але, мені здається, не встиг. Камери вже приїхали. Нічого собі матчі. Розбивається аванпост. Ну, хамерів стає все більше. Хамерів стає все більше. Мені здається, не встигає зараз закрити. Зараз буде закриватись і сидіти, як і Екскал в минулій грі. Тупо в обороні. Це схоже на те. Так. Тут все з того порожнє, немає нічого. Привіт всім, хто щойно до нас доєднався. Куди не зайдеш, повсюди трансляції по генам від української спільноти. О, так прикольно ж, ну. Це залежить від того, які будуть фінанси в Екскал. Та я думаю, такі ж самі будуть. Як бачимо, теж тут зараз Хелікс наздогнав бульдозер. Ну, в минулій грі ми теж таке бачили. В минулій грі ми теж таке бачили, один бульдозер постраждав від Хелікса, але його збили. Так само і зараз його збивають. Як ми бачимо, падає. Ну і мігами буде намагатись зараз Тімстеп підвоювати собі карту, але не зрозуміло. Поки що нічого. Питання усім, хто забуває лайки ставити. Привіт. Да, вони постійно забувають, знаю. Це така в них натура забувати лайки ставити. Дивляться, а не лайкають. Ні, це не Доздерхант. Ось він тут, ще бульдозер є. Є ще один бульдозер. Ну, Тімстеп краще тут зараз закрився. Да, у Екскалу прям він в глуху оборону сам себе загнав. Причому важко йому було. Цей хлопець дає просрати смолу. Цей хлопець сьогодні сказав, що я лагаю, і відправив мене на повтори, залишивши бляра. Тому цей хлопець такий собі хлопець. Якщо чесно. Ну, закрився зараз більше, ніж в минулій грі зробив це Екскал. Екскал просто зараз просто тримався в куточку. Поки що краще все виглядає. Але тактика обрана на гру та сама, що і була минулого разу. Мігами контролювати повітря, можливо, десь гатлінгами переходити в контратаку. Можливо. Але поки що його контратак не помітно. Як бачимо, рух є, а атак немає. Камерів дуже і дуже багато. У нас з'являється ще один аеродром. Було більше мігів. Так, відразу ж на X розводить. І лише один хаммер постраждав. Летіли красиво, а знищили дуже і дуже мало. Поки фінанси рівні. Прикро, але головне, щоб він переміг. Головне, щоб не лагав. Да, головне, щоб не лагав, блядь. Так.
Ну, є пробиття, дуже легко ці бункери, як бачимо, скриваються за допомогою хамерів. Нічого вони особливо не зробили. Так, полетіли знову міги, 2 хамери отримують по обличчю. Але і міги теж, як бачимо, падають. Не все так добре з мігами. Вони дуже-дуже легко вибиваються цими ракетами Тоун. Чого собі, яка цікава карта. Ну, це карта, не знаю, ну не для США-Китай протистояння. Як бачимо, китаєць на ній тупо закривається в обороні, намагаючись хоча б якось і щось робити. Тому що по просторам ця карта дуже-дуже велика. Ну, ресурси є зараз, як бачимо. У Екскала нафта під його контролем теж є. Є месники для того, щоб збивати міги на карті. Ну і, звісно ж, гатлінгами активно намагаються грати. Але ці гатлінги нічого хорошого не можуть зараз зробити. Полетіли зараз А-20 і знищується один аеродром. Звичайно, на високому рівні має програвати в таких матчах. Складається за статистикою. Ну так, Екскал і програв минулу гру. Зараз Тімстеп намагається якось витягнути цю гру, але поки що, як бачимо, постійно його атаки закінчуються нічим. Так. Це рахунок 6-6, і зараз у нас буде відбуватись раунд мірорів. Я, чесно, не знаю, який там раунд мірорів, але зараз ми все побачимо. Мірор в одній і в другій фіналу турніру Uncharted Grounds. І зараз ми дізнаємось, хто переможе в наступній грі. Так, а немає поки що міру. Чекаємо. Чекаємо зараз на фінальну гру. В тому, що це Чимба. Давно б, а то щось ці черги переміг. Ну, зараз буде відбуватись у нас фінальна гра. Тут хоч не хоч, але один зараз вилетить з цього турніру. За счет гатлинги не могут бить фомера. Привіт всім. Так, сподіваюсь, ви до нас не без лайка. Зараз подивимось на статистику. Так. Що в нас показує ваше опитування? За Тімстепа голосують 67%, 33% ставлять на перемогу Екскала. Що, зараз така інтрига, барабан на дроп. Перерем. І чекаємо на останній матч. Даже з ними тяжело бити. Ну да. Так, а що по лайкам? Як ви лайкаєте? Теж дуже цікаве запитання. — 42 лайки, що до 50 не дотягнемо сьогодні, да? Не дотягнемо, я так розумію. Тіма красава, навіть Екскал майже дотягнув до 50 лайків. Давайте, активніше, там 50 лайків вже дуже близько. Дуже близько. Давайте 50 лайків. І будемо дивитись на останній матч. Якого поки що немає. Поки що немає.
Ну, показывает, что Украина самый сильный регион. Ага. Та не вік... Не, добре, хай буду Україна. Але... Не він де люлей, а пари такі були. Ну да. Ну да, там постійно випадали якісь армілаки. 1-1, 2-2, 3-3, 4-4. Постійно. Це ж на заході більше гравців високого рівня. Ну. От зараз вас піднатаскаємо, і потім підете роздавати пиздюлей всім. Нормально буде? Ну, фантома натягаємо. Щоб він грав по-царськи. По-божески. П'ять лайків залишилось до 50. Я думаю, це реально. Поки чекаємо останній матч. Угу. Наш, ага. Так. То деякі не викупають. Ну я знаю, хто це такий. Знаю, звідки він. Та я про нього знаю. What? It's over? Well, it was nice dancing with you, General. Не, він не наш, за перебрикою нам не треба. Та деякі не викупають. Ну да, викупають. Його своя історія. Гравця. Так, ну що, є там останній матч? Поки що немає, чекаємо. Чекаємо. Так, ну поки є час, да, давайте до 50 доб'ємо. Було би прикольно. Якщо б в нас було б, окрім Тіми, ще 4 гравці, хоча б рівня стаза, то зовсім інше. Там щось цікаве відбувається. Будемо чекати і потім подивимось. На 7 уровень у нас прям хорош, тот же Дэн. Ну, грає нормально. Хочеться все ж його так принижати, в кінці кінців сильний гравець. А, сильний. Тут навіть без питань. Грає він реально. Але поведінка інколи залишає запитання. Без цього. Мається за гру, як тімстеп поставити.
Стазом не тримається. Чим-то провинився. Ну дивись, Стас на одному з турнірів, по який проводив LFAce якийсь там період часу, шукав собі стрімерів. Ну, я згодився цей турнір транслювати. І він сам призначав, ну, LFAce, призначав стрімерів. І в один момент він призначив мене на бій Стаза з кимось. Не пам'ятаю вже, з ким він, проти кого він грав. І що зробив Стас? Щоб я його не стрімив, а стрімив його Бляр. Він зайшов і написав, що я там якось ображав його матір, його там тата, чи ще когось, і ще когось, і ще когось. І чого я реально ніколи не робив. Хоча в мене там конфлікти були маленькі з ним. Але нічого такого серйозного та страшного. Але сам факт був такий. LFAce тоді замінив стрімера на цю трансляцію. Я не пам'ятаю, на кого він замінив. Він Бляру цей матч не віддав. Він комусь іншому віддав цей матч. Але я потім з ним поспілкувався. З LFAce. Роз'яснив йому ситуацію. Він мене підтримав там. І інші матчі я там той турнір дострімив до фіналу, якщо я не помиляюсь. Але ось конкретно цей матч і конкретно цей гравець проявив неспортивну поведінку. Причому пішов пререкатись з організатором турніру, віддаючи цей матч, просивши віддати цей матч іншому конкретному стрімеру на трансляцію. Чого він, звісно ж, не отримав. Але і на моєму стрімі він грати теж не захотів, посилаючись на те, що я якось там ображав його сім'ю. Тому в мене конкретно до цього Стаза дуже великі запитання, як до людини, яка може розповідати якусь хуйню і тим добиватись там, щоб там чи трансляцію не дали, чи ще щось. Але тому я, якщо чесно, і не горю бажанням його матчі транслювати. Особливо я. Навіть будь-який турнір я сам відмовляюсь і не хочу його брати. І навіть матчі його показувати в записі теж не хочу. Так, і Стазом зараз усе добре, недаремно він зараз топ-3-4 ладер. Та мені пофігу, який він там топ-3-4 ладер. Як людина, він просто ніякий. Просто ніякий. І сьогоднішня ситуація мені теж не сподобалась з боку Кімстепа, як я на цей матч, за цей матч домовлявся особисто з організатором і отримав його одним з перших, коли Бляра там просто по запрошенню Тімстепа запросили, і потім Екскал написав, що йому нормально. Не так сильно ті лаги там заважають. А ось цьому вони сильно там заважали. Тому я сьогодні стрімлю з реплеїв, а там дехто транслює онлайн. Хоча він цей матч повинен був транслювати сам з реплеїв. Ну добре, я можу із реплеїв вам показати цей матч. Але, знаєте, от від Тімстепа теж осад з'явився. Тому що він це намагався зробити ще в попередній грі, але йому це не дали зробити. А зараз все ж таки вдалося це зробити. Така ось ситуація. Неприємна в мене зараз з Тімстепом. І хай він мені розкаже, де там, які там лаги були. То він там конкретно програючи, сказав, що лагає, да? Добре. Так, ну що ж, у нас фінальна гра. Танковий Мірор. Карта Ретроректа. Ну що ж, знизу у нас розпочинає Екскал цю гру. Зверху починає Тімстеп.
Та мені пофіг на його популярність. Розумієш? Мені важливо було показати цей матч в режимі онлайн для глядачів. Популяризуючи генерали в Україні. А не бляра там десь там, сидючого десь там. Розумієш? Ось чому важлива була ця трансляція в прямому ефірі. Ну добре, хай буде так. Так, ну що ж, 2 ресурсних. Карта мені не подобається. Така собі карта. Ми популяризуємо генерали в Україні. Для українських глядачів, щоб гравців було більше, щоб якось гуртувати їх в одному місці. А не десь там. Розумієш? Не розумієш. Тому така собі поведінка, якщо чесно. Ну, якщо він так вирішив, хай буде так. Так, ну що ж, поїхав бульдозер зараз ганятись за червоногвардійцем, який хоче захопити якусь нафту, але йому цього зробити не дадуть. Але будиночок не встигає сісти. Чи не встигає? Встигає. Бульдозер проїхав повз. Навіть не наздогнав. І по траєкторії він туди і не їхав. Так, пішла в нас перша сутичка на карті. Перший аванпост зустрічається з майстром бою. Ой, а цей Гатлінг не може... Ні, все ж таки завалив цього ракетника. Я думаю, зараз завалять Гатлінг ракетниками. Прикольно. Мені там не цікаво, що там відбувається. Мені цікаво отут, що відбувається. Так, поїхав Гатлінг, ну тут за бульдозером довго буде бити. Нічого зробити зараз не зможе. Треба більш серйозні сили, а ось заважати нафту захоплювати він може, але не встигає. Так, тут непоганий Гатлінг заїхав зараз від Екскала по машинкам. Б'є, машинки доводиться відвести і трішки порізав зараз економіку. Треба дозамовити нову машинку. По нафті зараз поки що немає явного лідера. Зверху у нас відбувається сутичка. І причому Екскал забирає собі верхній кут карти. А Тімстеп забирає собі нижній кут карти. Тобто вони зараз якось навпіл поділяють карту між собою. Причому нафтою більше володіє зараз Екскал. У нього 3 нафтових вежі. На даний момент у Тімстепа лише 2. Але одну зараз Екскал буде втрачати. І поки що без явного там фаворита, поки що все відбувається то туди, то сюди. Як бачимо, зараз під'їжджають 2 майстри бою ближче до бази Екскала, але виїжджає аванпост і ракетники зараз з'являються і відганяють їх звідси. Один ледь живий, але повертається. Да, повертається на свою базу. Зверху тут відбувається зараз атака. До речі, обидва гравці дуже сильно активно використовують майстри бою. Непоганий танк Дракон заїхав, але його зупиняють. Не пропускає його Тімстеп. Знищується нафта. Ну зараз по нафті. По нафті, до речі, да. До речі, да. У Тімстепа лише одна нафтова вежа. Потрішечку вибивається також і у Екскала. Нафта. Зараз в нього теж залишиться лише одна на флангах цієї карти. Ті, що були в центрі. А, ні, тут ще одна є. Жива. У Екскала зараз 2 проти 1 нафтової вежі. В центрі така собі непогана група зараз
у Екскала. Апгрейди вони поки що не брали. Центри пропаганди є. Центри пропаганди тут є. І у Екскала є. Тобто вони зараз дуже в схожому стилі грають. Гатлінг тут зупинено. Не дають йому просто проїхати. І ЦМки його просто вимикають. І їде тут вже аванпост розбиратись з цим нахабним Гатлінгом. В центрі дуже хороша група зараз підбирається. Трішки Гатлінгів він туди додає. Схожа група, але без ЄЦМок зараз є у Тімстепа. Він до неї долучає трішки піхоти. Дві арт-платформи зараз захоплені обома гравцями. Тобто, якщо буде атака або сюди, ці арт-платформи будуть відпрацьовувати. З'являються і в цій групі ЄЦМки. Є Чорна Лотос. І зараз буде битва в центрі, да? Але тут будиночок зайнятий. Не сильно ризикує. Зараз Екскал переходити в атаку. Тобто тут зараз дуже дзеркальна ситуація. Армії плюс-мінус. Все ж таки у Тімстепа трішки менше армія, але вони з апгрейдами вже. У Екскала також з'являються апгрейди, але не всі. Поки що, да, ще один апгрейд з'являється. Ну, зараз буде бійка. Зараз буде бійка, танків стає багато. З'являється перша ядерна ракета. Також ядерна ракета зараз з'являється у Екскала. І Міги. Міги в нас з'являються в грі. У Тимофія мігів немає. Аеродром. От аеродром може зараз допомогти, навіть не один. Зараз авіація буде відпрацьовувати на користь Екскала. Я думаю, це вже побачив зараз Тімстеп, да, і додає свій аеродром, але з запізненням. Тобто там вже міги літають, і міги вже з вивченим напалмом і апгрейдами, а тут поки що ні. Так, непогано зараз прилітає по бункеру. Екскал шукає слабкі місця, де можна проатакувати. Зараз головне, щоб його на марші не спіймали. Третій військовий завод є. Тут лише 2 військових заводи і прилітають зараз... Це міни? Да, міни скидаються під танки. Опа, танки треба не рухати. І третій ранг є. Є третій ранг. Полетів гарматний постріл. Так, авіація в повітрі. Зараз буде допомагати в атакуючих діях. І прилітає... Ой, а тут прилітає просто в нікуди. Але зараз група Тімстепа з юнітами просто розкидана по всій території. І міги відпрацьовують по тилам. І зараз перегруповує свою армію, але прям по армії помітно, що вона не сильно така і вже і велика. Полетів гарматний постріл у відповідь зараз від Тімстепа. Так, тут теж міни. Тут також міни було скинуті. Ой, тут теж не особливо вдало зараз скинута гарматний постріл. Не туди. Не туди його відправляє Тімстеп. Тут теж міги з'являються, але поки що немає великої кількості. Так, тут треба обережно міни. Там все заміновано. Вирішує все ж таки трішки повскривати тут оборону мігами. Ну, до речі, один бункер знищений. Так, 2 ядерні ракети зараз у нас на лічильнику. Причому у Тімстепа ядерка ближче, ніж у Екскала. Так, тут міги прилетіли, але щось не зрозуміло, куди вони там відстрілялись. Так, по машинам.
по машинам, щоб не було ресурсів. Це зрозуміло. Але міги зараз... Ой, яка Чорна Лотос. Яка зараз Чорна Лотос забігла від Тімстепа і потрішку починає красти будівлі. Головне зараз... тут є аванпост. Помітили її. Вже помітили, знають, де вона. Поїхав Гатлін за нею. А тут Гатлін стояв на ресурсному центрі і все це знищується. Прилітають міги і по групі в центрі відпрацьовують. Так, Тімстеп шукає вільні місця, і, до речі, тут є вільний простір. Не встигне зараз Екскал, якщо туди саме буде атакувати Тімстеп. Прям при великому бажанні буде важко це зробити. Поїхали юніти. Ой, а тут вони дуже неприємно розтягнулись. Але Тімстеп не став туди. Там повністю заряджені зараз майстри бою. З чинганами в нас. Гатлінги. Зараз всі апгрейди просто на юнітах висять. Ресурсів дуже і дуже багато. Ох, як зараз прилітають міги. Розпалюють все, але з втратами тут невеличкі втрати, якщо чесно. Але було ефект. Було ефектно все це дивитись. Зараз вся карта просто здригається. Ці коридори як пастки. Ну да, тут, якщо провтикаєш, можна і програти. Без прямого протистояння. От реально, ці групи в пряме протистояння не вступали в бій. Але вже є 5-й ранг у Екскала і 4-й ранг у Тімстепа. До речі, в нікуди зараз скидується ця Емі-бомба. Так, прилітає зараз. Прилітають зараз міги і з повітря зараз бомбардування відпрацьовують. Тімстеп просто зараз поспішає прибрати з-під удару ці всі юніти. Другу ядерну ракету готує. Але по юнітам, мені здається, перевага все ж таки. Хоча не сильно зрозуміло, вони розкинуті були. Зараз збирає їх в одну купу Тімстеп. Але намагаються танцювати один з одним. Ой. Тут невеличка бійка відбувається знизу. Але перемагає Екскал, і він може рухатись далі. Він саме це і робить. Мігів дуже багато зараз від Екскала. І знов прилітає по групі, змушений Тімстеп їх на X розводити, а їм в потилицю дихають зараз і БМи від Екскала. Зараз на цих маневрах Екскал намагається дати бій і перемогти. Полетіла ядерна бомба. Так. У майстрам бою. Але... Ні, все ж таки влучає. Неприємно зараз для Екскала. Втрачає він все, що в нього там було. І Тімстеп за допомогою ядерки відбувається. Але у Екскала теж зараз буде ядерна бомба задіяна. Ой, бункер порожній стоїть тут просто. Бункер стоїть порожній, нікого там немає. На маневрах тут підловили цю групу Тімстепа теж. Неприємно прилітають міги. У Тімстепа явно менше сил зараз. І мігів тут лише один. А, тут ще є нафта. Карта на нафту дуже така солідна. І мігами вже допрацьовує Екскал по базі Тімстепа. Вже немає сил на відновлення бази. Просто немає. Як бачимо, всі коробки вже зібрані. Особливо сил немає. А у Екскала і вторинна економіка є, і нафта ще жива є. Це в нього дуже і дуже добре. Плюс ще й з юнітами теж непогано.
Поїхав тут бульдозер, ще й коробки буде збирати. Залагав, напевно. Ну да, лагає. І пішов на прорив, але тут занадто мало танків майстрів бою. Якщо чесно, хоча вони всі з 3 личками і рухаються вперед. Машини їх тут зараз зупиняють, але мігами зараз буде допрацьовувати по базі, відразу по гатлінгу добувають військові заводи, і від тімстепа майже нічого не залишається. Залишається центр пропаганди. Командного центру вже немає. Він його втратив знизу, він там був в нього. І машинки. Помстився зараз Екскал машинкам. І пішов в свою останню атаку. Пішов в свою останню атаку Тімстеп. І залишається в нього 5 майстрів бою. Є ще юніти у Екскала, він просто повертає їх назад. Зараз дуже сильно страждає цей аеродром з мігами. Але і в'їжджає все ж таки група, і це останні були юніти. Це були останні юніти. У Тімстепа все. Це 7-6. Перемога Екскала сьогодні. Така ось справа. Причому у них потім до кінця катки про лаги. Да, він реально там. Екскал написав, що не так все і погано, як ти описуєш. Ні, лагало. Кікніть DBT. Лагало. І кікніть DBT. Ну, кікнули. Що далі? І що далі? Все одно ми цей матч побачили. Але таке собі. Він там жалівся, що в мене було 70 кадрів. Що таке 70 кадрів, йоп? Навіть якщо десь просіло. Що таке 70 кадрів? Цікаво дійсно, чому кикнув і запакував і шукав проблем, чи свідомо захотів вигнати. А я скажу так. Тиждень тому Бляру забанили канал за музику. Тиждень тому зіграв Маракар з Кілером. Я паралельно з тим матчем домовлявся ще й про цей матч. Мене додали туди і сюди. Я відразу ж запитав, коли гра. Мені відповіли, гра 10 числа. У Бляра бан спадає 9 числа. Бляра додали до цієї групи після мене та Антіпро. Антіпро сьогодні повинен був вести англомовний стрім. Бляра додали. Ну, додали та й додали. Ми по останній раз... Там теж були, до речі, там запитання. По минулій грі, коли додавали Бляра, тому що там Тімстеп просив, щоб його додали. Реально просив. На цьому матчі він сам його додав в групу. Після мене. Ну, організатор каже, ну добре, 3-3. Ну, були ж 3 стрімери, нормально. Це було нормально. І сьогодні, коли ми зайшли, там був FPS 140, 130, сотка. В якийсь момент, да, коли вже гра закінчувалась, там впав FPS, коли вже під кінець матчу впав FPS до 70, десь плюс-мінус там був такий момент. Але на гру він вже не впливав в цей момент, тому що там Тімстеп перемагав в тому матчі. Після чого він почав активно просити, щоб мене обрали з трансляції, тому що
Йому здається, що так сильно лагає, він так грати не може. Йому треба 250 ФПС, я не знаю, йому там ФПС треба, щоб він грав. Сьогодні, сука, ФПС йому дали. Мене немає на трансляції. Чому програв, не зрозумів. Це перемога. Сьогодні народ там голосував. Ну, зараз я подивлюсь, як ви голосували. У мене немає авторитетів, тому я буду казати, як я думаю. Зараз я подивлюсь, як ви голосували. Ви сьогодні всі вірили в його перемогу. Я сьогодні думаю, добре, я вийду, але там я вважаю, що я міг би дострімити до кінця. 66% людей вірили в його перемогу, але переміг сьогодні Екскал, на якого ставили всього 34%. Я вийшов, щоб тобі не лагало. Чому ти не переміг? Це питання. Ну, я думаю, відповіді немає. Ну, я вийшов. Чесно, вийшов, щоб не лагало. Хай будемо дивитись з реплеїв, але щоб не лагало. Хоча там по всім правилам повинен був би Бляр йти на реплей. Я не впевнений, що це не через нього були ці лаги. Він там стрімить через VPN, через HPN, там через якусь хуйню. Він через це ж там стрімить. А лагаю я, який стрімлю напряму. Без цього всього. Таке собі. 66% людей реально голосували за те, що він переможе. Вірили в його перемогу. 7-6. Немає перемоги. Лагав. Чому я вийшов, коли в нього був 1-0? Щоб сказати, що він там дуже багато позливав через ці лаги. Та ні. Така ось справа. Я вважаю, що він підлаштовувався під момент, коли в Бляра спаде бан, для того, щоб дати можливість цій людині потранслювати цей матч. Ось і все. Тому він його додав до минулої трансляції, він додав його до цієї трансляції, він може і додати його ще й в майбутній трансляції, яка там буде. Я на цей момент ніяк не впливаю, це його рішення, як він хоче, хай так і буде. Ну, я вважаю, що... Добре. Така ось сьогодні вийшла гра. Прикольна гра. Ну, реально, тут сьогодні було багато таких однобоких матчів, де спочатку один виграє, потім інший виграє, потім знов така гра, один виграє, в реверсі другий виграє. І так гра в нас відбувалась 1-1, 1-1, 1-1, 1-1 до 6-6, поки у вирішальній грі вже не вирішили в Мірорі, як закінчиться цей матч. Ну, тому сьогодні такий цікавий рахунок, але я не вважаю, що тут сьогодні були прям такі дуже важкі, прям вистраждані перемоги. Ну, реально такі, знаєте, бойові, там, де, причому там якісь прям екстраординарні речі траплялись на протязі цієї гри. Да, матчі виявились такими дуже м'ясними. Оце да. Матчі виявились м'ясними, але не прям такими з великим вау-ефектом. Ну, можливо, ось танковий Мірор був такий прикольний. Тут вони реально один перед одним намагались якось один одного заманити в пастку. Кращим в цих моментах зіграв, звісно ж, Екскал. Ну, чисто авіація, 2 аеродроми, коли у Тімстепа не було ні одного. Він почав робити ці аеродроми лише після того, як побачив авіацію в повітрі від Екскала. І лише тільки тоді він почав свою авіацію додавати в гру, яка виявилась запіздалою. Запізнився він з цим рішенням. І чисто через те, що в нього завадив контроль повітря, він не зміг так грати і розкрити потенціал своєї іноземної групи, яка в нього реально була теж на дуже хорошому рівні.
Але виявилось, як виявилось. Головне, не засмучуюсь, гра нормас. Та я якось не засмучуюсь, знаєш, я чесно, я за 5 років на Ютубі, я вже звик до таких моментів. От скажу так. Я до таких моментів звик, що топові гравці, навіть українські, віддають свої матчі туди, на трансляцію. Але дякую за підтримку, реально. Ваша підтримка, напевно, найголовніше. Я міг би сьогодні, як Алекс Обсервер, в нього був такий момент в його стрімерській кар'єрі, коли так само в нього забрали матч, його відправили стрімити з реплеїв. Він образився на організаторів турніру і він просто вимкнув трансляцію. Я цього не став робити. Я маю повагу до своїх глядачів, які сьогодні зібрались на цей матч. Я хотів вам цей матч показати на протязі всього тижня. Я вам цей матч показав. Да, хотілося б, звісно ж, з прямої трансляції це показувати, щоб зібрати якомога більше. Багато топових українських гравців віддають свою перевагу грати на каналі Бляр. Така ось справа. Вони, звісно ж, і в мене грають, але якщо стає запитання якогось турніра десь грати, то вони обирають саме йти туди грати, там показувати, що вони вміють, і це все віддається туди. Це факт. І це факт можна навіть не спорити зі мною. Таке є, і я це все неодноразово бачив за свою кар'єру, тому я до цього, в принципі, вже звик і знаю, що таке є, і воно реально відбувається. Звісно ж, якщо брати конкретно там українську сцену генералів, то, напевно, десь з дивізіону Б і нижче, да, там гравці прям залюбки йдуть на такі, на мої стріми, на стріми там Дафуса, на стріми там інших хлопців, які хочуть цим займатися, і вони реально грають і кайфують, і, в принципі, з цим питань немає, вони туди не йдуть. А ось десь дивізіон А і десь у 70-80% випадків, якщо в них стане запитання грати в мене на трансляції, то вони йдуть, обирають туди. Це треба просто звикнути з цим. З цим нічого не зробиш. Дякую, Raven Seed, теж за 200 гривень. Ну, я вам так обрисував, обмалював картину, як воно так, можна сказати, відбувається. Я знаю це все і, в принципі, я до цього, ну, як сказати, ставлюсь нормально, з розумінням до самих гравців, але от в таких от конкретно моментів я, ну реально, не можу зрозуміти. Тому так треба було. Я якщо розумію, що якщо б Екскал теж казав би, що да, лагає там, да, давай, обидва гравці казав. Так навіть там Бляр сам написав, що ну не було лагів. Куди, навіщо? Ну там ж можна подивитись в записі, що він теж пише, що там ну не настільки все критично, як ти все це обмальовуєш. Ну, навіть він написав, що не все так критично, як ти пишеш. Ну, добре. Хай буде так. Дякую вам за сьогоднішній вечір. Ви сьогодні... людей було багато. Мені сподобалось, я кайфанув від гри. Гра була реально більш-менш цікавою. Хотілося б більше, знаєш, таких твістів, якихось там прям вау. М'ясо там. М'ясо було, але таких прям вау. Ну, не знаю, я особисто вау, прям щось таке не побачив. Більш такі матчі були однобокі. То один, то інший. То один, то інший. Хоча, можливо, воно так, знаєш, грають дуже, дуже рівно, тому воно так і сталося. Тому лише в мірорах доводиться такі матчі і вирішувати питання. Дякую, хлопці, за те, що були сьогодні зі мною. Дякую, що оцінюєте те, що я для вас роблю. Дякую за вашу підтримку, лайком, коментарем, донатом, байдуже чим. Реально, я займаюся цим як хобі. Як хобі, без особливих намірів там щось заробити, щось таке там. Ні, я цим займаюсь просто
як хобі. І кайфую від того, що ви заходите на трансляції, залишаєте свої відгуки і насолоджуєтесь цією старенькою грою, якщо чесно, але від того не менш приємно. До нових зустрічей, я сподіваюся, ми ще побачимось. One more time. 0 hour, we are on fire. 0 hour from morning light. 0 hour to the whole night. Сталевий грім на горизонті, земля здригає.